Отже, добрий вечір. Ви вже знаєте, хто я. Я при цій нагоді хочу відразу подякувати організаторам за таку чудову програму. Ну і подякувати вам, що запросили мене, що прийшли послухати. Я вперше за півроку виступаю перед живою аудиторією, так що це свого роду видатна подія, бо не мав нагоди. Все доводиться читати лекції онлайн, в Zoom, в інтернеті, а от нарешті бачу живих людей. Це прекрасно. Тема, яку я буду сьогодні презентувати, якоюсь мірою є продовженням того всього, що я пишу останні десятиліття. Зокрема, ось остання моя книжка, яка називається «Долання амбівалентності». Вона має ще такий дуже, дуже розумний, складний підзаголовок, який я сам не можу вимовити. «Дихотомія української національної ідентичності. Історичні причини та політичні наслідки». Ця книжка є на веб-сайті Інституту політичних та етнонаціональних досліджень. Тобто ці книжки, продажу її немає, але є в електронній, в електронному вигляді на сайті Інституту. Тобто більш-менш ті самі ідеї, концепції я буду повторювати, але щось, звичайно, і буду намагатися говорити нового, бо весь час доводиться цю тему переосмислювати. Це така тема, яка ніколи не закінчується, не вичерпується. В певному сенсі ця назва містить в собі, певний сказати б, парадокс. Українська ідентичність в тривалому часовому вимірі. Тут відразу можна задати питання, чи можна взагалі говорити про ідентичність, про національну ідентичність в тривалому часовому вимірі? Тому що є дуже потужна школа етнополітологічна, яка взагалі стверджує, що національна ідентичність – це є дуже нове явище. Це явище, яке десь приблизно формується, стає помітним від кінця 18 століття, кінець 18-19 століття. Тільки з цього моменту з'являються модерні, новочасні нації і модерне, тобто сучасне розуміння національної ідентичності. До того, все, що було до того, це не було, в теперішньому значенні слова, не було національною ідентичністю. Ідентичність була домодерна, а домодерна ідентичність означає станову, насамперед, приналежність до того чи того стану, чи конфесійну приналежність до тої чи тої віри, або ж приналежність до якогось володаря, підданий такого князя, підданий іншого феодала і тому подібне. Національна ідентичність формується дуже пізно. Принаймні, є така, я б сказав, панівна концепція, але є також спроби ревізувати її, є спроби показати, що елементи протоідентичності, протонаціональної ідентичності з'являються, звичайно, набагато раніше. Найдавніший приклад – це, очевидно, гебрейська ідентичність, яка, очевидно, великою мірою зав'язана на релігію, але вона одна з найдавніших. І є багато інших текстів, які намагаються знайти в історії прояви цієї національної ідентичності в значно глибші часи. Не в 18-19 столітті, а далі. Зрештою, українські дослідники козаччини, вони теж намагаються показати, що от вже в ті часи, в 16-17 столітті, вже були якісь елементи протонаціональної ідентичності, хоча все одно станова ідентичність домінувала. І люди, тутешні люди, наші з вами предки, вони окреслювали себе насамперед як руські православні. Тобто, все-таки конфесія була основним, всі інші були інші. Отже, дозвольте мені почати, мабуть, з того, щоб у нас було спільне розуміння, про що ми говоримо. Отже, я даю тут таке робоче визначення ідентичності. Тут я не винаходжу нічого нового, я йду абсолютно за Ентоні Смітом, це автор, який написав кільканадцять книжок написав на теми національної ідентичності. Він визначає національну ідентичність як здатність самоокресленої спільноти, тобто спільнота, яка має певну назву сама для себе, яка себе вважає спільнотою, ототожнювати себе з певними своєю групою, з певними символами, з певними культурними кодами, з цінностями, з історією, територією, культурою. Причому ототожнення відбувається і розумове, і емоційне, тобто і рефлективне, і безрефлективне. І що ще дуже важливо, це я вас тут підкреслив спеціально, це теж є у визначенні Ентоні Сміта,
А також вона ототожнює себе, може ототожнювати себе з певними державними та правовими інституціями, з певними політичними та економічними інтересами. Це теж дуже важливо, тому що без такого доповнення ми, наприклад, не зрозуміємо, що ж об'єднує, наприклад, в одну націю швейцарців. Очевидно, що там немає ніякого, ну чи майже ніякого немає там якоїсь спільної основи, так, мовно-культурної. Мова, культура їх не об'єднує, скоріше навпаки роз'єднує. Ну, історія якоюсь мірою спільна, хоча теж вона не дуже спільна, бо там сім кантонів створили конфедерацію, а всі інші поступово приєднувалися аж до 19 століття. Тобто історія там теж, ну і я вже кажу про те, що воювали між собою дуже багато. Але оце ототоження з державними і правовими інституціями, з політичними і економічними інтересами, воно є дуже важливим, тому що воно дає можливість для багатокультурних, для багатомовних, для багатоетнічних спільнот єднатися, ототожнювати себе з певним. Знаходити певний центр тяжіння, певний спільний знаменник, певні політичні та економічні інтереси. Це дуже важливо. Ну і, як я вже казав, є дуже багато перевиробництва цього терміну, і є багато критики в зв'язку з цим, в зв'язку з перевиробництвом. Ідентичність в останні десятиліття стала, я б сказав, не просто популярним терміном, а стала девальвованим терміном. Про неї говорять всі, кому не ліньки, і це, очевидно, починає дратувати. На цю тему з'являється багато пародійних текстів, багато критичних текстів. Проблема, як мені здається, полягає в тому, що, говорячи про ідентичність, люди дедалі більше забувають про те, що це є певний стосунок. Це не є якась категорія, яка визначає щось дуже конкретне. Це не є вага, це не є зріст людини, це не є те, що фіксується, задається надовго чи назавше. Це те, що визначається гарне польське слово, яке неможливо перекласти, устосункування. Устосункування до чогось. От я маю стосунок до певних речей, до певних символів, до певних категорій. І оцей стосунок, оці реляційні відносини, вони якраз і визначають ідентичність. І в зв'язку з цим вона є дуже, дуже плинна, дуже змінна, вона є дуже ситуаційна. Сьогодні є щось більш важливе, завтра щось менш важливе. Вона міняється, вона не є фіксована раз і назавжди. Людина не народжується з якоюсь певною ідентичністю, людина соціалізується певним чином, вона засвоює певні цінності, певні символи, які для неї стають вартісними і так далі. В тому числі, до речі, мова. Мова, знову ж таки, стає важливою в добу модерних націй. До 18-19 століття, до епохи романтизму, ніхто не вважав мову якоюсь цінністю, яка має символічне значення. Це був просто інструмент спілкування. І сьогодні, до речі, сьогодні ви можете знайти дуже багато людей, які мають ще цю донаціональну свідомість, які не бачать символічної цінності в таких речах. Я сам пригадую, як років 20 чи 30 тому я відвідував десь на Київщині родичів моєї дружини, і там така старша бабуся казала нам, що ну, все гарно, дуже гарно нас приймали, і вона каже, все прекрасно, але от чому ви з дітьми розмовляєте по-тутешньому? Ви живете в городі, ви повинні розмовляти по-городському. Це ми тут говоримо по-місному, а ви мусите по-городському. То вона не мислить в категоріях національних, чи етнічних, чи мов. Мова не є чимось, що має взагалі назву. Є просто тутешня говірка і є якась там інша говірка, там в іншому селі, в іншому місті, інша говірка. Все. Це чистий інструмент. Інструмент, який не має жодної символічної вартості. І це, власне, дає ключ до розуміння того, чим була мова для людей в донаціональну епоху. Вони дуже легко переходили з мови на мову, просто тому що це просто інструмент. От в нас в селі так говорять, в іншому селі так говорять. Я поїхав в інше село, значить треба говорити тою мовою, якою там говорять, тим діалектом. Ну, якщо зовсім не зрозуміло, то це німецька, так? Бо це німці, вони німі, вони говорять якоюсь взагалі незрозумілою мовою. Отже, ми більш-менш дали визначення ідентичності, і, як я вже казав, виникла велика загроза надужитку цього терміну. Зверніть увагу, що його ще років 30 тому взагалі не було. Якщо ви погортаєте книжки, будь-які українські, російські книжки, ну, радянських часів,
ви цього терміну не знайдете. Це абсолютно термін новий, який з'являється, от власне вперше у нас він з'являється в 94-му році в перекладі Ентоні Сміта, так книжка його називалася «Національна ідентичність», і десь за кілька років до кінця 90-х він поступово проникає в політологію, проникає в етнологію і так далі. До того його не було. Совєтські етнологи, вони говорили про самосвідомість, про такий термін вживався. Але саме от ідентичність як категорія не існувала. Вона, зрештою, і в західній науці з'явилася досить пізно, десь в повоєнні часи. Що, очевидно, зв'язано з цілим рядом явищ, ну, насамперед, звичайно, з розвитком етнології і соціології, безумовно. І дедалі більшою увагою, власне, до ціннісного аспекту національної ідентичності. Тобто це зв'язано також з тим розумінням, що ідентичність є чимось, ідентичність має, власне, ціннісний аспект. Це дуже важливо, бо людина ототожнюється з певними цінностями, з тим, що вона вважає важливим. Це в цьому суть, зрештою, ідентичності. Тому ідентичність така нам дорога, ми так за неї чіпляємося. Бо вона має ціннісне навантаження, вона асоціюється з певною системою цінностей. Мова теж може бути цінністю, безумовно. Герб, прапор, символ може бути цінністю, може не бути цінністю, це залежить. Але в кожному разі вона має цей дуже вагомий ціннісний аспект. І тому вона, ідентичність є дуже, для кожної людини є чимось таким, від чого важко відмовитися. Вона не може бути правильною і неправильною, вона є моєю. От я відчуваю, от в мене така система цінностей, я себе ототожнюю з такою системою. Звичайно, виникла загроза так званої реїфікації ідентичності, тобто її перетворення в предмет, в речовину, в щось таке фіксоване, що, ну, так як я казав, вага чи зріст, от таке, що можна визначити конкретно. Ні, не можна. Вона дуже ситуаційна, дуже плинна, дуже змінна. Зрештою, ми це бачимо в різних ситуаціях. Наприклад, я знаю безліч людей, які, поїхавши десь за кордон, раптом відкривають, що вони українці. Вони ніколи про це не задумувалися, а ось перебуваючи в іншому середовищі, вони раптом спохоплюються, що ні, а все-таки це ж я з України. І так далі. Деякі фахівці, як я вже тут зазначаю, ось взагалі заперечують категорію ідентичності. Тобто вона, оскільки категорія занадто вживана, занадто заїжджена, то дехто каже, що взагалі може варто від неї відмовитися. Вона не функціональна. Наприклад, є такий ірландський вчений Сініша Малешевич, який, ну, він, очевидно, хорватського походження, так судячи з прізвища, який опублікував кілька книжок і багато статей, де він каже, що взагалі це химера, це фікція, це щось таке, чого насправді немає. І насправді ми вигадали цей термін, вигадали це явище, яким означаємо суміш двох інших явищ. Ідентичність розкладається на категорію солідарності і ідеологію. Тобто на рівні повсякденних взаємин, на рівні повсякденного спілкування. Це почуття солідарності. Ми себе солідарно ототожнюємо з певною спільнотою, з певною групою людей. Чи це родина, чи друзі. Ось це наша ідентичність, групова ідентичність, колективна ідентичність. Це солідарність. А коли під цю солідарність підводиться певна ідеологічна база, певне обґрунтування, певна риторика, певен дискурс, це вже ідеологія, це вже ідеологічне привласнення, ідеологічна концептуалізація ідентичності. Очевидно, що можна в такий спосіб розкласти цю категорію і можна оперувати двома різними категоріями. Ну, але якщо вже є така категорія, то навіщо її відкидати? Вона для аналізу вона корисна, вона ужиткова. Тобто ми, знову ж таки, мусимо ще раз і ще раз собі нагадувати, що це є певна абстракція, яка є умовністю певною. Ми погоджуємося, що вона має такі-такі значення, і надаючи такі-такі значення, ми можемо аналізувати інші явища. Але ми апріорі повинні погодитися, що ми отаким чином розуміємо ідентичність. Це є певна конвенція. І це дуже важливо. Далі моя теоретична частина на цьому закінчиться. Далі я буду говорити вже абсолютно про конкретні зміни, які відбувалися, як мені здається, відбуваються з українською ідентичністю, зокрема в останні роки, тому що останні роки найцікавіші.
Хоча, очевидно, може кілька слів варто сказати про попередні десятиліття чи навіть століття. Я спробую це зробити одним, ну, не реченням, а одним абзацом. Отже, я відразу зізнаюся вам в крамольності цієї моєї назви від Малоросії до України. Ця назва насправді набагато крамольніша, ніж дві України, з якими мене весь час товчуть. Товчуть незаслужено, але це окрема розмова. А від Малоросії до України в чому тут, власне, провокативність? Я стверджую, зокрема і в цій книжці, я стверджую, що Малоросія не є яким, не є чимось, ну, Малоросія, малоросійська ідентичність не є чимось, якоюсь патологією українства. Малоросійська ідентичність виникла тоді, коли українства як такого не було. Тобто українство виростає з малоросійства. Я прошу зрозуміти послідовність. Тобто воно первісно не мало негативного навантаження. Негативного навантаження воно набуло пізніше, коли вже почалася ця боротьба між імперським проєктом і українським національним проєктом, і коли в рамках імперської русифікації відбувається ерозія, деструкція української ідентичності, і тоді, власне, як дерогативна формула використовується оцей термін малоросійство, ну, зокрема, Маланюк використовує, багато хто інших, використовується в таких пропагандистських цілях для, так мовити, приниження чи демістифікації опонента, для критики опонента. Очевидно, що в нові часи так, малоросійство набуває цієї негативної конотації, і це вже чисто ідеологічний ярлик. Але первісно в 16-17 столітті це абсолютно нейтральний термін. Термін, який окреслює ідентичність населення на певній території, на нашій теперішній території. Причому ідентичність, яка справді була протонаціональною, це ідентичність, яка, очевидно, не стосувалася селян, бо це було класове суспільство, і ідентичність формується, звичайно, не в селянському середовищі національна, а формується в середовищі освіченому, більш-менш освіченому, в середовищі, яке має певний інтерес в творенні цієї ідентичності. Тобто це, ну, грубо кажучи, явище буржуазне. Це явище, яке формується в середовищі певних еліт, скажімо так, військових, торгових, інтелектуальних. Селянам ця ідентичність національна защеплюється досить пізно, мірою освіти, просвіти і так далі. Ну, в Галичині це робила церква, тут, на жаль, церква цього не робила, бо церква була московською. І тому, до речі, тут набагато важче цей процес пішов, перетворення селян в українців. Але в кожному разі прошу пам'ятати, що буржуазія потребує нації, буржуазія творить націю. Буржуазія в широкому значенні, не вузько, вульгарно-марксистському, а буржуазія як, ну, як міське середовище, міське освіт, ну, по-нашому середній клас, скажімо так. Середній клас творить. Тому що ні феодали, ні селяни не потребують нації. Феодали, вони космополітичні, вони живуть в Монако і спілкуються з іншими феодалами і так далі. Тобто вони понаднаціональні, вони глобальні, скажімо так. Ну, я приношу проєктую феодалів на олігархів, так, як ви розумієте. А селяни, вони живуть в донаціональному світі. Вони просто вони не мислять в цих категоріях. Вони мислять в категоріях тутешності. Оце наш тутешній світ, це циклічний час такий, міфологічний і тому подібне. Очевидно, я це дуже спрощую, але я показую ту модель, ту схему, з якої виростає модерність. Модерність, очевидно, модерність розширює, руйнує ці рамки, які я тут окреслив. Але первісно модель була такою. От є традиційний світ села, який живе в донаціональному середовищі, і є наднаціональний світ еліт, феодальних еліт, які теж не потребують національних категорій. Вони живуть в категоріях власності. Це наша власність, це наша територія. Не тому, що вона національна, а тому, що це спадщина моїх батьків, прадідків і так далі, яка Богом дана. Богом дано це королівство, і король передає далі, далі, далі. Тобто країна не є нацією, вона є просто власністю певного монарха, чи певного феодала, певного князя. Тобто цей процес формування національної свідомості, він дуже повільний, поступовий, і він, очевидно, він починається саме в цьому середовищі таких от освічених еліт, які вже не є селянами, але які не є, власне, теж феодальними володарями. Отже, більше не буду про малоросійство.
Моросійський проект він еволюціонує, він еволюціонує в український, а український це вже якби поширення цього малоросійського на намагання його поширити на широкі маси, тобто перенести його суто козацько-шляхетського середовища на все населення України. До речі, процес дуже повільний і болісний. Якщо ви от почитаєте Шевченка, ви побачите, що в нього є вже Україна, що нема українців. Слово українці, от весь тезаур Шевченка, він не дає терміна українців. Він створив Україну, але він ще не встиг її заселити. Він не мав часу на це достатньо. Він намагався це зробити, але в нього є Україна, є простір, який треба ще заселити. Тобто ще треба цих малих рабів німих пробудити, якби, ну, це пробудження. Це теж, до речі, міф, метафора поетична, пробудження. Бо, знову ж таки, насправді ніякого пробудження немає. Є усвідомлення людей, які в тих категоріях не мислили. Є защеплення їм цих певних категорій. Але в кожному разі простір, Шевченків простір, він ще не заселений, маєте на увазі. Він заселений козаками, він заселений свинопасами. Це різні речі. Але українців, як таких, ще, це ще проект на майбутнє. Щоб уже зовсім остаточно перейти до сучасності, бо власне вона є моєю основною темою тут. Ще один рубіж хочу тут окреслити. 91-й рік, проголошення незалежності. Україна входить в цей рік, в цей період, ну, перестройку, умовно кажучи, як територія заселена населенням з двома різними типами ідентичності, на мій погляд. Тобто, одна частина населення, яка прийняла проект націєтворення, витворений романтиками ще в 19 столітті, з усіма наративами від Шевченка, від Грушевського і так далі, цієї культурної нації, монокультурної ідентичності. І частина населення, яка має певний місцевий патріотизм, але, в принципі, це український радянський патріотизм. Тобто це українська радянська ідентичність, яка, в принципі, не дуже потребує якоїсь там незалежності. Вона обмежується локальним патріотизмом. Вболіванням за команду «Динамо Київ» там, чи «Металіст Харків», чи там, ще щось таке. Ну, я ще зі студентських років пам'ятаю, як болільники в Києві скандували на матчах зі «Спартаком», кричали «Бей-бей москалей». Тобто це були, от такий був вияв місцевого патріотизму. Два типи ідентичності, і от в певний історичний момент часу вони збігаються в голосуванні за незалежність. Тобто оці дві групи населення з дуже різними типами ідентичності, українська-радянська і українська-українська, скажімо так, українська-незалежницька, так, вони мають спільний інтерес з різних причин, але вони голосують абсолютною більшістю, 90% проголосували за незалежність. Тобто це виглядало як тріумф. Але це не був насправді тріумф. Очевидно, тактично це була велика перемога. Але на дальшу мету це тягне за собою певні проблеми, які досі не розв'язані. Що я маю на увазі? Якщо ви проаналізуєте результати того голосування 91-го року під кутом зору розуміння незалежності, що малося на увазі, що ці люди мали на увазі, коли вони голосували за незалежну Україну, ви бачите, що ці уявлення були дуже різні. І ці уявлення можна зрозуміти з голосування за президента. Бо в той самий день були вибори президента. В той самий день українці голосували 1 грудня не тільки за незалежність, голосували за президента, секретаря ЦК КПУ, відомого вам Леоніда Макаровича Кравчука. І за, ну, був вибір, там було кілька виборів, але основний вибір був дисидент В'ячеслав Чорновіл, от український Гавел чи Валенса, чи, скажімо так. О, перепрошую, я не покрутив цю, не натиснув вчасно. Гаразд. І ви знаєте результат. Ці 90% розпадаються на дві третини за Кравчука і, умовно кажучи, третину проти Кравчука, за, ну, Чорновола і там дрібніших кандидатів.
Тобто дві третини вибирають незалежну Україну радянську, ну як продовження Української Совєтської Соціалістичної Республіки з усіма інституціями, кадрами, елітами і так далі. І лише третина вибирає Україну, яка мала би бути от розвиватися десь так, як Польща, як Чехословаччина, як Литва, Латвія і тому подібне. Ось співвідношення, кількісне співвідношення між цими двома групами населення. І це не була якась випадковість. Цей результат він відтворює те саме, що було в березні того ж таки року, 91-го, коли Горбачов проводив свій референдум за збереження Совєтського Союзу. І ви пам'ятаєте, що тоді знову ж таки дві третини проголосували за збереження тої оновленої федерації, і третина проголосувала проти. Тобто можна з певністю казати, що в Україні, на території України була приблизно третина населення, яка чітко хотіла незалежної України саме з європейською орієнтацією, з європейським шляхом розвитку, з радикальним розривом з совєтським минулим, і дві третини, які хотіли продовження цього. І тепер я можу перейти до сучасності. Отже, ще один невеличкий теоретичний пасаж про можливості оцінювання національної ідентичності. Як я вже казав, це дуже плинна категорія, дуже змінна, дуже ситуаційна. Вона не фіксується, немає якогось апарату, який би її вимірював. Так? Це не вага і не зріст, і не швидкість. Але соціологи знаходять непрямі способи визначення, і вони, так би мовити, операціоналізують певні кількісні, певні дані соціологічні. І в випадку ідентичності, може, є ще інші способи, але от я натрапив на три таких способи оцінювання національної ідентичності за її силою, за її актуальністю, за її пріоритетністю. Тобто силу національної ідентичності визначають низкою питань на зразок того, наскільки ви пишаєтеся тим, що ви там американець, чи українець, чи китаєць. Актуальність визначається тим, наскільки часто, наскільки вона актуальна для вас, наскільки ви часто задумуєтеся, наскільки ви часто згадуєте про це. Наскільки це питання взагалі воно болісне, чи ну, актуальне, так. І пріоритетність – це, власне, найцікавіше в нашому українському випадку. Наскільки національна ідентичність важливіша від інших ідентичностей. Тому що людина має дуже багато різних – і соціальні, і гендерні, і конфесійні, які завгодно. Ну, соціологи в українському випадку найбільш цікавляться тим, наскільки національна ідентичність є пріоритетнішою від наднаціональної, тобто якоїсь там слов'янської, чи євразійської, чи радянської, чи регіональної, місцевої. Тому що ці два типи ідентичності, вони складали конкуренцію певну національної ідентичності. І забігаючи наперед, скажу вам відразу, що до початку російсько-української війни в Україні на першому місці була регіональна ідентичність. Невелика перевага, але понад половина населення ставила на перше місце за важливістю регіональну, тобто свого регіону, міста, села і так далі, а національна йшла другою. Тобто це не означає, що вони національної не мали, що вони її відкидали, але вона була менш важливою, вона була в цій ієрархії на другому місці. Тільки після початку війни ця ситуація змінилася. Ось такі три можливості є оцінювання. І скажу вам відразу, що коли йдеться про силу і про актуальність, то українська ідентичність національна, вона не відрізняється істотно від ідентичностей інших народів. Тобто я порівнював подібні опитування польські, угорські, вони дають подібні результати. Тобто і щодо сили, і щодо актуальності, більш-менш ми такі самі, як і всі інші наші сусіди. З пріоритетністю от є проблема, як я вже казав. Тому що довгий, тривалий час у нас домінувала регіональна ідентичність і якоюсь мірою теж наднаціональна. Тому що була ця так звана радянська, досить велика частина людей себе ідентифікувала з колишнім Радянським Союзом. І є ще дуже цікаве явище такої панслов'янської, східнослов'янської, православнослов'янської ідентичності. От ми всі слов'яни, ми, ну, як каже Путін, один народ. Оце є власне, це третя категорія, цей третій параметр, він є досить проблематичним. І я так по ходу розповіді постараюся це показати. Щодо всіх цих параметрів,
Це теж я пропущу. Отже, як я вже казав, початок 14-й рік був переломний в певному сенсі, тому що дуже багато чого змінилося в самосвідомленні українців. Соціологія це дуже добре показує. Очевидно, що якась частина цих змін вона пов'язана з втратою Криму і частини Донбасу, тому що там все-таки разом з цими територіями Україна втратила також значну частину, ну скажімо так, радянофільського населення. І тому, звичайно, треба пам'ятати, що ці всі зменшення відсотків, вони частково мають демографічний характер. Тобто вони не пов'язані зі зміною орієнтацій політичних, а також з демографією, з тим, що ми втратили десь до 5% населення зорієнтованого чи там на Совєтський Союз, чи на Москву, чи, ну, так, мовно кажучи, про радянського чи амбівалентного. Але це не пояснює всіх змін. Тобто самі зміни вони набагато більші, ніж втрата суто демографічна. Змінилося дуже, практично всі параметри дуже істотно змінилися. Тут є в мене кілька діаграм, які показують ці зміни. Ось це динаміка відповідей на питання про патріотизм. Чи ви себе вважаєте патріотом своєї країни чи ні? Ви бачите, що тут є дуже цікаве явище. Відбувся певний стрибок не в 14-му році, а в 12-му. Чому? Дуже просто. Євро 2012. Раптом українці відчули себе от в центрі Європи, тут приїжджають всі грати в футбол. І 12-й рік виявився таким от важливим для зростання патріотизму, для так мовити, патріотичного самоусвідомлення. І далі стабільно тримається на рівні 82-83% почуття патріотизму. Наступний графік, він дуже подібний, але я прошу звернути увагу на одну відмінність. Це дуже подібне питання про підтримку незалежності. Знову ж таки, якщо ви подивитеся на останні роки, то тут теж ми маємо певне зростання, маємо теж 82%. От в останній рік маємо 82% людей, які підтримують національну незалежність. Але подивіться, що було в 12-13-му. 61, 60, 62, 61. Тобто порівняйте 12-13 рік там, 82-81, і подивіться тут, 12-13 рік, 62-61. Тобто 20% різниці. 20% населення, які вважають себе патріотами, але які не підтримують незалежність. Про що це свідчить? Малоросійська ідентичність. Тобто це місцевий патріотизм. Люди є патріотами України, так як вони її розуміють. Але це не та Україна, яка потребує незалежності. Це от, власне, малоросійська оця ідентичність, яка цілком комфортно себе почувається і в рамках імперії теж. Гоголь – це класичний приклад, власне, малоросійської ідентичності. Він патріот України, він безумовно патріот України, він великий патріот України. Але для нього не було жодної суперечності між українським патріотизмом і імперським патріотизмом. Це як матрьошка, ці два патріотизми входили один в один. Ось тут маємо феномен цієї матрьошки. 62% за незалежність, а 80% патріотів. Прошу. Всі інші параметри, всі інші зміни відбуваються подібним чином після 2014 року. Ось відповіді на питання ставлення українців до націоналізму. Знову ж таки, тут є порівняння 2005 року і 2015 року. Були різні пропозиції, що таке націоналізм. Одна версія, інтерпретація – це світогляд, основна ідея якого перетворення України в сильну державу з високим міжнародним авторитетом і високим рівнем життя громадян, і ідеологія, яка розколює суспільство на етнічних українців та всіх інших. І ви бачите, що ставлення кардинально змінилося. Якщо в 2005 році домінувало негативне розуміння націоналізму, то сьогодні переважає позитивне. Ось ці стовпчики, власне, показують кардинальну зміну уявлення про націоналізм. Ось ставлення до європейської інтеграції, приєднання до Європейського Союзу і приєднання до так званого митного союзу, значить, там, з Росією і Білоруссю. Ну, з Білоруссю ще невідомо, може й поєднаємося.
Вступ до НАТО, теж бачите, як змінилася динаміка. Ну, тут ще радикальніше змінилося, тому що ставлення до НАТО було взагалі кардинально негативним до початку війни. Десь на рівні 15% підтримка НАТО була. Тепер вона перевищує половину населення. Подібним чином змінювалися інші. Ну, ось це графік, який показує, як змінилося ставлення до різних країн. На перше місце вийшла Польща. Білорусь лишилася на другому місці. Вона в нас традиційно була на другому місці. Чому я, можливо, в рамках дискусії поясню, чому. Росія впала з першого місця на останнє, що теж природньо, тому що країна-агресор. Але от чому традиційно Росія і Білорусь були на першому місці, це цікаве питання. Це, власне, ми повертаємося до того, про що я казав. Оця наднаціональна русько-православна спільнота, уявна спільнота, яка ще досі в свідомості багатьох людей існує. Це міфічна, безумовно, міфічна спільнота, тому що насправді реальних білорусів ніхто не знає. Ми про Білорусь донедавна взагалі нічого не чули і мало що знаємо. Ми взагалі живих білорусів не бачили, так правду кажучи. Але все одно білоруси вважаються найближчими для нас. Це не тому, що ми їх знаємо, не тому, що ми знаємо там культуру, білоруську історію. Ні, ми не знаємо. Але ми знаємо цей совєтський міф про три братніх народи, от Росія, Україна, Білорусь, і тому вони, звичайно, найближчі, тому що вони частина цього міфу. І от вони лишилися там далі, як частина цього міфу, вони лишилися на другому місці. Але Росія вже з цього міфу випала чи випадає. Ну і так далі. Тут я не буду всі ці зміни вам показувати, бо ви більш-менш самі це уявляєте. Оце, значить, готовість захищати свою країну. Ну, декларовано, очевидно, це означає, що всі ці люди, які декларують, що вони готові захищати свою країну зі зброєю в руках, вони підуть завтра зі зброєю в руках. Але декларують дуже охоче. Україна тут фактично є найбільш така, ну, я б сказав, войовнича, так? Тому що на третьому місці після Туреччини і Фінляндії. Фінляндія і Туреччина, фіни і турки найбільш готові захищати свою країну, фіни особливо, ну, в них великий досвід. А от, бачите, Україна третя. Що ви бачите, чим далі на захід, тим, значить, більше пацифістів. Ну, я розумію, їм добре жити у Франції чи в Іспанії, бути пацифістом. Так, а от тут, коли у Харкові, то, мабуть, якось так з пацифізмом не дуже. Так, це ставлення до мови. Знову ж таки, це діаграма, яка показує зменшення підтримки офіційної державної двомовності поступово. Ця ідея, бачите, втрачає свою популярність. Це при тому, що це 9-й рік, 10-й, половина населення підтримувала цю ідею. Тобто, якби Янукович захотів, він міг би це на референдумі цю ідею пропхати. Він тоді обмежився тільки регіональним статусом. Але теоретично він міг би референдумом проштовхнути. Особливо, якщо трошки ще там підтасувати голоси, то міг би спокійно узаконити. І що тут ще? Ага, оце дуже важлива, дуже цікава діаграма, яка показує по всій Україні і зокрема, по регіонах відповіді на питання про потребу володіння українською мовою. То практично ніхто не заперечує, так? Чи зобов'язаний кожен громадянин України, незалежно від його етнічного походження, володіти державною мовою в обсязі достатньому для повсякденного спілкування і так далі. Тобто це, ну, фактично, насправді це визнання символічного значення, тому що українську так чи інакше знає більшість, ну, практично всі знають тою чи тою мірою в Україні. Але от символіка тут важлива і, знову ж таки, ви бачите, що в усіх регіонах переважна більшість погоджується, що так треба знати, треба володіти. Так що тут не є винятком ні Південь, ні Схід, ні Донбас. Скрізь очевидна більшість. Що, до речі, теж змінилося істотно після 2014 року. Ну і ще одне, що мене особисто здивувало, це було питання про ототожнення, етнічне самоототожнення.
Ви знаєте, що у нас тепер в паспортах немає цього запису, який був в совєтські часи, про національність. Так? Тому що всі ми українці, всі ми маємо паспорт український. Тобто у нас громадянська ідентичність, громадянська національність. Але в соціологічних опитаннях це питання існує. І воно існує, очевидно, в переписах населення. А оскільки у нас останній перепис, єдиний перепис був у 2001 році, то єдиний спосіб довідатися – це через соціологічні опитування. Так от, динаміка дуже цікава. В останньому совєтському переписі було в Україні було 22% етнічних росіян, люди, які себе декларували етнічними росіянами. В українському першому і останньому переписі населення 2001 року було 17%, тобто на 5% поменшало етнічних росіян, не тому, що вони десь виїхали, а тому, що просто переідентифікували себе. Так? Тому, ну, це природно, багато людей змішаного походження, які можуть так і так ідентифікувати. В совєтські часи було престижніше, набагато престижніше бути, звичайно, росіянином, і тому, звичайно, змішані подружжя реідентифіковувалися, ну, діти змішаних родин реідентифіковувалися в російський бік. Тепер такої потреби немає, так що, очевидно, це тих 5% вони змінилися таким чином. До речі, інакше не можна було себе записати в совєтські часи. Ти мусив записуватися за паспортом, за національністю батьків. Тільки так. Хіба що вони були двох різних національностей, і ти міг тоді вибирати. Але самому вибрати національність не можна було. Це такий був чисто примордіальний підхід. Ти народився, ти вже від народження вже був, значить, там, українцем, росіянином, татарином, казахом і так далі. Це абсолютний, ну, абсолютний нонсенс. Це навіть дуже дивно для країни, яка себе вважала матеріалістичною, яка сповідувала засади наукового матеріалізму, тому що це абсолютно антинауковий підхід. Людина не народжується з певною національністю. Це просто абсурд. Ну, але так було. Тепер подивіться на цю цікаву соціологію. Сьогодні себе етнічними росіянами визначає 6%. Ну, я розумію, що там десь відсотків 5-6 зникло в Криму, на Донбасі. Але де решта? Тобто, очевидно, ще якась частина людей себе реідентифікує як українців. Що це означає? Це означає, що домінує політична ідентифікація. Етнічність втрачає значення. Люди себе декларують за політичною ознакою. От ми маємо паспорт, ми є громадяни цієї країни, значить ми українці. Все. І це особливо помітно у віковому розрізі. Оці нижні стовпчики, вони показують, як себе ідентифікують люди різного віку. І якщо ви подивитеся на наймолодших до 30 років, то там лише 2,7% декларують себе етнічними росіянами. 96% декларують себе українцями. Політично. Політично, тому що це істотно не впливає на їхню мовну культурну поведінку, мовно-культурні пріоритети. В принципі, зміни в бік україномовлення невеликі. Я можу далі показати на цих. Тобто люди залишаються при тих самих мовно-культурних ідентичностях, але політично вони українці. Це, власне, от так працює держава. Держава, яка вже є, ну, має вже 30 років скоро, і вона, боленс-ноленс, вона задає певні параметри і певну модель самоідентифікації, політичної самоідентифікації. Дуже, дуже цікавий феномен. Я тут дещо скорочу. Трохи, власне, про проблеми. Оскільки ж все це не виглядало занадто райдужно, я вам казав про ці всі зміни в орієнтаціях і в самоідентифікації, але також про проблему емансипації з цієї надетнічної уявленої спільноти слов'яно-руської. Ця проблема існує. Тобто, попри те, що в Україні зростає, зміцнюється політична самоідентифікація, українська політична ідентичність зміцнюється, залишається дуже потужне таке залишкове самоототожнення себе з наднаціональною спільнотою, домодерною спільнотою, оцією міфічною спільнотою російсько-українсько-білоруською, православно-руською, так, умовно кажучи.
Вона абсолютно міфічна, тому що її, ну, практично її немає ніде, її не можна помацати, вона абсолютно чистий конструкт, чистий пропагандистський конструкт. Але вона дуже глибоко закорінена в різних ментальних матрицях, в культурних матрицях, в культурних моделях. І вихід, виокремлення, унезалежнення від цієї матриці дуже, дуже тривале, болісне і непослідовне. І це можна помітити на, знову ж таки, в соціологічних опитуваннях, можна помітити з відповідей на цілу низку запитань. Проявляється це в певній амбівалентності. Тобто в цих відповідях нема суперечності з тим, про що я казав раніше, з більшим самоототожненням себе з Україною, патріотизмом і так далі. Нема суперечності. Є амбівалентність. Амбівалентність означає одночасну орієнтацію людини на взаємовиключні цінності. Свого роду шизофренія. От людина хоче трохи капіталізму, трохи соціалізму. От хоче вільного ринку і хоче державного регулювання, щоб ціни були регульовані, там, фіксовані і так далі. Ну, низькі, звичайно, не високі. Ну і так далі. Це називається соціальною амбівалентністю. Вона взагалі характерна для всіх суспільств, які переживають період раптової зміни суспільного укладу. У нас це, на жаль, затягнувся цей період занадто довго, і ця амбівалентність вона триває, і вона помітна у цих відповідях. От ви дивіться, ми перед тим бачили масову підтримку незалежності, але одночасно майже третина ностальгує за Совєтським Союзом. Тобто, от розумієте, от і незалежності ж хочеться, а от як було гарно все-таки там в совєтські часи. От, ну, хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, теж чув від батька, від діда, що як було все там чудово. Оце такий парадокс. Тобто, ви розумієте, не може бути 90 і 30, якщо так чесно, якщо підходити, ну, абсолютно раціонально. Так? Могло би бути 90 і 10, але не 90 і 30. Ну і так далі. Тут от, так само з Європейським Союзом теж. Ці суперечності внутрішні, вони є в дуже багатьох відповідях. Ну, наприклад, 72% вважає Росію агресором, але лише 39% вважає, що це, значить, чужа держава там, і тому подібне. І лише 40% підтримує там закриті кордони і так далі. Що тут ще цікавого? Ну, ось, ні, може це буде цікавіше вам. Ось, 50% вважає росіян і українців братніми народами. Що таке братній народ, ніхто не знає. Насправді це знову ж таки пропагандистська формула, тому що це неможливо перекласти. От я, коли я намагаюся пояснити це іноземцям, вони просто вони цієї формули не сприймають, тому що нема такого кліше мовного братні народи. Це нонсенс, розумієте? Але от він настільки глибоко сидить в нашій ментальності, що досі половина, да, погоджується з цим, дає позитивну відповідь на це питання братні народи. Більше за те, четвертина погоджується з тим, що це один народ, українці і росіяни. Це те, що, ну, Путін постійно повторює, він дуже любить, це в нього мантра така, яку він, значить, в кожному виступі вживає. І четвертина з цим погоджується. Знову ж таки, невідомо, що вони, які вони значення в це вкладають. Тут більше, очевидно, є механічне відтворення певних стереотипів. Якщо спробувати деконструювати, якщо людину розбалакати, а про що власне йдеться, то дуже часто виявляється, що має на увазі зовсім не те, що хотілося б Владимиру Владимировичу. Але ось такі відповіді. Ну і зовсім шизофренічні відповіді, наприклад, щодо підтримки Української Народної Республіки, Української Совєтської Республіки. І та була хороша. І там, значить, більшість схвалює проголошення УНР і проголошення УРСР. Чи, скажімо, Переяславську Раду схвалюють, і перемогу під Конотопом схвалюють, хоча це зовсім різні речі і так далі. Тобто, от є певні елементи оцієї, те, що я називаю, амбівалентності. І це, до речі, дуже добре пояснює цей поділ, український поділ, який, знову ж таки, я трактую не як поділ на дві абсолютно різні України, в чому мене часом звинувачують. Я трактую це як поділ на Україну українську і Україну амбівалентну.
Тобто не тут є, я би сказав, є так. Ми маємо чому, до речі, і цей конфлікт у нас внутрішній він є відносно м'яким, тому що немає двох зіткнення двох протилежних ідеологій. Тобто немає, скажімо, України, от України проукраїнської і України проросійської. Нема проросійської України. Є Україна проукраїнська і є амбівалентна, яка не розірвала цієї пуповини, якій дуже важко позбутися цих всіх стереотипів, цих всіх штампів певних, ну, зрештою, і особистих зв'язків дуже часто, і дуже певних якихось меморіальних зв'язків і тому подібне. Але ще раз підкреслю, що це йдеться про не йдеться про плюс і мінус, а йдеться про плюс і, ну, скажімо, зеро, так, плюс-мінус. І тут я вам зараз спробую, ну, на наступному графіку спробую проілюструвати цю тезу, і це вже, мабуть, буде закінчення моєї доповіді. Ще один графік, який показує значно прихильніше ставлення українців до росіян, ніж навпаки. Це може видатися трошки дивним, тому що, в принципі, ну, невідомо, хто ж проти кого почав війну, власне кажучи, так? Так виглядає, що ніби навпаки все, так? Бо бачите, ось блакитна лінія, голуба лінія – це ставлення українців до росіян, а червона – це росіян до українців. Ви бачите, що українці ставляться, ну, практично протягом всіх років ставлення було позитивніше. В росіян воно більш коливається. І чому коливається? Тому що воно залежить від телебачення. Набагато більше, ніж у нас. У них телебачення державне, ну, контрольоване державою. От на всіх каналах одне й те ж, як сказав Кремль, так воно й буде. У нас канали різні, так що одні дивляться те, другі дивляться 112, а ті дивляться Інтер і це. І тому нема таких різких коливань. Від телевізора українці менше залежить, набагато менше. А крім того, прошу звернути увагу, українці не ототожнюють населення, народ і державу. Тобто, якщо їх питати про ставлення до росіян, воно загалом позитивне. Якщо питати їх про ставлення до якихось державних інституцій, там, до російського уряду, воно негативне. Якщо питати про ставлення до Путіна, воно дуже негативне. Розумієте? Тобто, українці розрізняють народ сусідній і його інституції, його владу, його правителів і так далі. Тобто це різні речі. Для росіян цього розрізнення немає. В них от Україна – це щось таке, от це все разом. І українці, і держава, і правителі, і так далі. І тому, власне, оці криві так відрізняються, як ви бачите. Може, хтось має іншу інтерпретацію, то ми можемо про це сперечатися, але це от я так тлумачу. Ну і, це я доводжу те, про що я казав. Що, бачите, тут ставлення вже не до народу, не до населення, ну, є до населення вгорі верхня табличка, а нижче йде вже ось ставлення до президента, до Державної Думи, до уряду. Бачите, воно практично, ну, майже до нуля наближається, так, рівень позитивного ставлення. Позитивне ставлення – це те, що світленьке, так? А темне – це негативне. Так що просто, що тут важливо, зверніть увагу, верхня частина – це до населення, наскільки воно все-таки, ну, краще, так, до населення. Ну, люди є люди, так, це зрозуміло, людське ставлення. А тут уже йдеться про конкретні державні інституції, конкретних державних діячів. Тут уже, бачите, ну, зрозуміло. І останнє. Це моя улюблена табличка, і далі буде ще улюблений графік, і після цього вже, власне, ми підбиваємо підсумки. Тобто, власне, це ми вже підбиваємо підсумки. Отже, це табличка, яка показує динаміку відповідей на одне дуже просте питання, але питання характерне, питання, яке, ну, якоюсь мірою виявляє рівень національної самосвідомості, тому що це питання стосується підтримки незалежності. І це питання задавалося протягом, ну, як бачите, 20 років, від 2001 до 2019-го. І воно задавалося людям різних мовно-етнічних груп. Соціологи в Україні зазвичай розглядають три основні мовно-етнічні групи – україномовних українців, російськомовних українців і росіян, які майже повністю російськомовні.
Ось вони вивели для цих трьох груп показники їхніх позитивних, негативних відповідей на питання про незалежність. В цій табличці я опустив відповідь, нульову відповідь, тобто відсутність відповіді чи відмову відповіді. Тому тут нема 100%. В кожній клітиночці відсоток менше, ніж 100. Тобто є відповідь «за», «проти», а немає тих, хто відмовився. Тобто, щоб ви розуміли, чому тут ніде немає 100% в жодній клітинці. Так от, подивіться на цю динаміку. Значить, ось одна колонка – це стосується відповіді україномовних українців, це змішаних, людей, які себе ідентифікують так і так, і етнічних росіян. Ну і колонка остання – це загалом по Україні. Що тут впадає в око? Що в усіх трьох групах динаміка позитивна. Тобто за 20 років, якщо ви подивитеся, як змінилося ставлення до незалежності, ви побачите, що в усіх трьох групах позитивна настанова зростала. Що, власне, підтверджує те, про що я казав раніше. Люди дедалі більше себе політично ототожнюють з країною, в якій живуть. Це природньо. В усіх трьох групах відбувається зростання, дедалі більше підтримка для незалежності. Але що тут ще цікаве? Що за один рік, між 13-м і 14-м, відбувся більший скачок, або такий самий скачок, як за 12 попередніх. Тобто, якщо ви порівняєте цифри між 2001-м і 13-м, і 13-м і 14-м, ви бачите, що ці цифри співмірні. Тобто, один рік війни змінив так само, чи навіть більше, ніж 12 років попереднього розвитку. Він не змінив кардинально, тобто динаміка та сама, тобто напрямок руху той самий. Тобто він не повернув Україну в якийсь інший бік. Він каталізував ті процеси, які були в попередні роки. Він прискорив ті процеси, які були помітні до того. І це дуже, дуже показово, що у всіх цих групах відбулися такі зміни. Сьогодні практично, бачите, навіть в групі етнічних росіян теж сьогодні вже абсолютна більшість підтримує незалежність. Це дуже важливо. Ну і графічно це можна проілюструвати таким чином. Хто тут вивчав вищу математику, хто пам'ятає капелюхи Гаусса, так звану густину ймовірностей, може побачите ті ж власне графіки, перенесені, ті таблиці перенесені на графіки. Я спробую дуже коротко пояснити, бо вони дуже наочні, їх просто дуже, дуже гарно бачити і інтерпретувати. Отже, дивіться, тут на вертикальній шкалі, на горизонтальній шкалі операціоналізовано ставлення прозахідне, проросійське. Тобто ось, значить, праворуч більш проросійські настанови, ліворуч проєвропейські, прозахідні. А на вертикальній шкалі операціоналізовано вірогідність тої чи тої настанови. Тобто, наскільки ймовірною є така. Тобто, розумієте, там, де вершина цього графіка, це є найбільша ймовірність такої настанови. Тобто, найбільша кількість людей має таку настанову. А далі менше, цей графік він якби сповзає. В обидва боки він знижується, так? Тобто є пік, який відповідає найбільшій кількості, найбільшій вірогідності таких відповідей, і дедалі менша вірогідність таких відповідей. І що ми тут бачимо? Ми маємо криві, три криві, кожна з яких, значить, червона відповідає настановам, показує настанови етнічних росіян, фіолетова змішаного населення і голуба, синя україномовних українців, настанови україномовних українців. Пунктирна лінія стосується 13-го року, передвоєнного, а цілісна лінія 15-го року, тобто вже післявоєнного, так чи воєнного. І ми бачимо те, що було на табличках. Ми бачимо, що ці настанови дуже різні, тобто криві не збігаються, настанови різні, що природньо. Вони не можуть бути зовсім однаковими. Вони були різні і вони лишаються різні. Дуже, дуже тут помітно, що україномовні українці вони більш прозахідні.
Тут дуже добре видно, що у вас етнічні росіяни, вони більш проросійські, що теж природньо, бо багато зв'язків і культурна продукція і так далі. Але що найважливіше тут? Не те, що вони різні. Вони були різні, будуть різні. Але вони рухаються в тому самому напрямку. Ці криві, от ви подивіться, вони посунулися всі ліворуч, тобто в прозахідний бік. Вони посунулися від Росії в бік Європи. Очевидно, вони зробилися теж нижчими, що показує більшу розгубленість. Це, знову ж таки, зв'язано з перехідним періодом, зв'язано з, власне, з цією амбівалентністю. Вони знизилися і зробилися більш такі розпливчаті. Це ілюструє більшу невизначеність. Але загальна тенденція, як ви бачите, є очевидною. І от на цій оптимістичній ноті я і закінчу. Дякую. Ви сказали, що визначення ідентичності, що це якби химерне визначення, що деякі багато фахівців закликають відмовитися від цього. А як ви вважаєте, нам треба від цього визначення українцям відмовлятися? Чи ні? Добре, дякую. Тільки я попрошу, щоб мені водички дали, бо я вже не. Ні, я не ухиляюся від відповіді на це питання. Я тільки сказав, що є фахівці, які дійсно закликають відмовитися, і які навіть називаються химерою. Це химера, це просто. Розумієте, кожна абстрактна категорія є химерою. В суспільних науках всі категорії вони є певною мірою химери. Вони не існують насправді, вони є предметом нашої домовленості. Ми погоджуємося, що є отакі категорії. В математиці вони, можливо, чи в фізиці це конкретні категорії. В суспільних науках це все є, це предмет домовленості. Я вважаю, що ідентичність як категорія, вона потрібна, тому що вона вже усталена, вона відбиває певні, так як Ентоні Сміт каже, вона відповідає певні настанови людини. Тобто вона дає можливість вимірювати, визначати певні параметри, вона дає можливість розглядати, аналізувати людину в просторі, спільноту в просторі, суспільство в просторі, в певних культурних категоріях, в певних соціологічних категоріях. Тобто, мені здається, що для дослідників це дуже, дуже добрий інструмент вивчення, інструмент дослідження. Так що я не закликаю відмовитися від категорії ідентичності. Дуже корисна категорія. Інша річ, що я застерігаю від її абсолютизації. Я постійно наголошую, що це категорія нестабільна, ситуаційна, пов'язана з багатьма іншими категоріями, тому що національна ідентичність не є єдиною. Ми маємо багато інших ідентичностей. Ми перебуваємо в різних ситуаціях, де на перший план виходить одна, інша ідентичність і так далі. Тобто не можна сказати, що є одна якась найголовніша, найважливіша і так далі. Так, в певних умовах, в умовах війни, наприклад, так, я допускаю, що національна є найважливішою, коли доводиться, тому що під загрозою саме ця ідентичність. Але, я не знаю, в умовах гендерної дискримінації, скажімо, я на боці феміністок, я вважаю, що да, вони, чи там, скажімо, расової дискримінації, тут уже інша ідентичність виходить на перший план і так далі. То про це треба пам'ятати. І вона, очевидно, вона не є вродженою. Це теж треба мати на увазі, що немає. Людина вибирає собі ідентичність. Ми собі вибираємо. З тих чи тих причин це ж предмет соціалізації. Пане Микола, вибачте, можу почати з того, що я не дивлюся португальські новини регулярно. І нещодавно відкривали кордон, який був закритий через коронавірус. Так от, прем'єр-міністр Іспанії Санчес буквально назвав іспанців і португальців братніми народами. Прекрасно. Цей термін такий вже невідомий. Справді, прем'єр Португалії сказав, по-перше, що він вступати вже не суржить, бо портуньол це абсолютно суржить, персонал стоїть суржить. По-друге, він нагадав, що цей кордон найстаріший в Європі. Тобто, в зв'язку з цим питанням, чи не вважаєте ви, що в Україні катастрофічна абсолютно ситуація з вивченням
тих західноєвропейських принаймні країн, які дали там чудовий матеріал для порівняння. Бо варто взяти лише цей півострів, Іспанію в старому сенсі слова. Ми бачимо там Португалію, яка звільнилася за дим старшого брата, хоча був момент, коли костильська мова була однією з національних мов Португалії. Ми бачимо Каталонію, яка досі бореться за національну незалежність. Ми бачимо Арагон, який розчинився абсолютно Кастильській імперії. Тобто у нас, на мою думку, в Україні абсолютна катастрофа. З цим люди просто не знають, не цікавляться і не хочуть цікавитися. Друге питання, вибачте, чи не є проблемою в дані перепису того єдиного і опитувань через те, що не лише люди не завжди природньо розуміють питання, але використовується також псевдотермін. Насамперед, це псевдотермін рідна мова. Бо рідна мова це водночас етнічна мова, яку людина асоціює зі своїм походженням. І це перша мова, якою людина справді спілкується з вином. Тобто я чув, не знаю, чи це правда, що вірменам, навіть якщо він здається слово російськомовний, вірменський, я не знаю, він завжди скаже, що я рідна мова вірменська. Тобто а інша людина рідна мова вже перша. Тобто ці дані опитувань і переписів, вони можуть викривляти реальність через вину, власне, соціологів. І ще вибачте, що я навіть читав інтерв'ю, де люди, яким доручено проводити наступний перепис, розуміючи, вони визнають, що вони рідна мова не годиться, але вони все одно використовують цей термін наступного перепису. Дякую. Ну і це я вам дуже дякую, тому що справді я майже нічого не знаю про стосунки Португалії і Іспанії. Мій досвід в основному англосаксонський. Там справді термін «братні народи» не вживається і звучить дуже дивно. Ну, я не уявляю собі, як би там канадці зареагували, якби їм сказали, що ми братні народи з американцями чи англійці. Я вже не кажу про німців, це взагалі непристойно було б навіть сказати, що ми братні там, німці, братні, я не знаю, з данцями чи ще з кимось. Це взагалі викликає дуже погані асоціації. Про Іспанію і Португалію справді не знаю. Я вам дякую за це зауваження. Щодо переписом ви ще щось. Про стан вивчення. Проблеми як іспано-португальські чи іспано-каталанські? Ну, нема в нас. Чого нема, того нема. У нас взагалі нема вивчення доброго, майже нічого. Ну, дуже мало. Південна Європа взагалі в нас не дуже представлена. Правду кажучи, ми теж їх не дуже цікавимо. Це теж ті країни, які абсолютно там ніякої україністики там немає. Україна для них не існує. Італія, Іспанія. Тут я скажу, взаємна неувага. Щодо перепису, так, ваше зауваження дуже слушне щодо проблематичності формули рідна мова. Це правда. І про це багато соціологи говорять, що рідна мова – категорія, яка вказує насамперед на певне емоційне ставлення до мови. Людина справді не конче цією мовою розмовляє, але вона вважає її рідною. Це мова, в якій вона народилася, мова батьків і так далі. Вона вказує на певну емоційну прив'язаність до мови. Це зрозуміло. І тому соціологи намагаються також одночасно вводити в опитування термін мови повсякденного вжитку, там, чи якою мовою в родині розмовляєте. Є різні питання, окрім рідної мови. Бо рідна мова справді дуже розпливчата категорія. Але тут я цілком згоден з Володимиром Куликом, який обґрунтовує категорію мовної ідентичності. І він каже, що попри те, ця категорія може бути важливіша, бо вона показує не тільки емоційну прив'язаність до мови, рідна мова, але показує також, що людина би хотіла, щоб було мовою повсякденного вжитку. Тобто людина, яка живе, ну, умовно кажучи, я не буду про Харків говорити, я мало знаю Харків, але яка живе в Нью-Йорку чи в Торонто, вона може вважати рідною мовою українською, але вона не може повсякденні спілкуватися українською, бо домінує англійська. Складне питання, так? Все-таки, що важливіше? Рідна все-таки, так? Бо прив'язаність до української тут є. Але от мова повсякденного спілкування – англійська. Так що, мабуть, потрібні різні інструменти. Дивіться, що ми хочемо зрозуміти, що ми хочемо довідатися. Реальність – так. Очевидно, якщо ми вивчаємо реальність, як функціонує,
то ми задаємо питання про мову повсякденного спілкування чи про мову домашнього спілкування. Але якщо ми хочемо знати про певні ідеальні, так, про певні ціннісні аспекти, то тут рідна мова має сенс. Бо це вказує на певну цінність. Що мова лишається певною цінністю, що вона має значення, вона є важлива, вона потребує збереження, опіки, підтримки і, можливо, навіть якогось ширшого вжитку, промоції, там, захисту і так далі. Це важливе питання і важлива відповідь. Тобто я би не відмовлявся від цієї категорії. Попри те, що, очевидно, треба вивчати і всі інші. Але ще щось, я щось пропустив. Ні, три питання. Три, так? Окей, дякую. Як на вашу думку, коли саме українці відчули себе народом, друге, нації, третє, коли народ, які повинні бути скластися умови, щоб народ відчув себе, населення, щоб відчув себе народом, Це по-перше. По-друге, ви якби 90-х років порівнюєте населення України, їхнє ставлення там до себе, до своєї ідентичності, наприклад, там з поляками чи з кимось іншим. Тому це дуже викликає питання, то що як, наприклад, з росіянами можна порівнювати, якщо, умовно кажучи, у них працює ідеологічна машина, пропаганда, і вони до Радянського Союзу там чи краще, більше людей ставляться, ніж там в 91-му році. Тобто це все дуже такі поняття, які залежать від фактично від того, що вкладають в людей, від того, що їм нав'язують. Це як ми можемо порівнювати інші народи один з одним? Ви казали там про Кравчука 91-й і Чорноволом, але це ж посада президента, там і професійні навички важливі. Це ж не питання в тому, що там той проукраїнський, а той проукраїнський. Тобто там ще деякі характеристики теж були важливі, тобто, можливо, на їх вибір це теж впливало. І так просто сказати, що. Тобто народ, нація, які умови, і ще цікава ваша точка зору, кажуть там народ або населення країни, там багатонаціональне, або моноетнічне, або мононаціональне. От які критерії повинні бути, щоб так вважати офіційно? Чи багатонаціональне, чи мононаціональне? Наприклад, так. Скільки повинно бути в Україні українців відсотків, щоб вона вважалась Україна там, мононаціональною державою? В принципі, я не знаю про якісь фіксовані відсотки, але це окреме питання. Ви задали дуже багато питань, навіть не знаю, чи я потраплю зараз всі відповісти. Так. Отже, я почну з дрібнішого. Щодо фаховості Кравчука, не будемо говорити про його фаховість. Ми бачили цю фаховість, принаймні я бачив на початку 90-х. Там не йшлося про фаховість, я думаю, йшлося про кардинальний розрив з совєтською спадщиною. Вацлав Гавел не мав великої фаховості, Валенса не мав великої фаховості. Там йшлося про певну зміну, кардинальну зміну еліт. А ці люди, вони могли прийти до влади і провести нові вибори через місяць, через два місяці, але вже за новими правилами, багатопартійні і так далі, і так далі. Чого не було зроблено. Зрештою, не треба дивитись на 1 грудня, можемо згадати ще раз, я казав про Березневий, Горбачовський референдум. Ви пам'ятаєте, які були результати? Ті результати були дуже подібні до президентських виборів. Але таке, основне питання, я так розумію, було про народ, так? Коли і як він формується. Отже, я вже висловив цю свою крамольну думку і готовий її ще раз повторити, що він формується, на мій погляд, досить пізно. Формується тоді, коли з'являється те середовище, яке потребує народу, потребує національної ідентичності, потребує національної самоідентифікації. Селяни не потребують, повірте мені, селяни, які живуть традиційним укладом, циклічним календарем, де навіть часу немає, є просто літо, зима, осінь, весна і так далі, і так далі, і так далі. Їм категорія народу абсолютно нічого. Їм навіть важко пояснити, що це таке. Тобто, це змінює. Очевидно, тепер є освіта, є телебачення, є радіо. Я не проєктую це на сьогодення. Сьогодні вже набагато складніше. Але я кажу про традиційне селянське життя. Воно не передбачає категорії народу, як в теперішньому розумінні цього слова. Це абсолютно абстрактна категорія. Її так само важко пояснити селянинові, як трьохлітній дитині, що таке народ. Спробуйте пояснити, що таке народ, от дитині, яка ще не має абстрактного мислення, розвиненого абстрактного мислення. 3, 4, 5 навіть років. Це не так просто.
Народ формується тоді, коли у вас не є те середовище, яке його потребує. А це хто потребує? Ну, освічені, певні освічені прошарки. Це потребують, скажімо, люди, які займаються торгівлею, яким треба, потрібен народ, потрібна держава свого народу, яка протегує їхньому бізнесу, так, там, чи підприємці. Це потребує якась інтелектуальна еліта, яка потребує, власне, захисту там своєї мови і культури і так далі в певних рамках. Це потребує певна політична еліта, ну і так далі, так далі. Тобто маса людей, які... Так, безумовно, які відчувають потребу, з різних причин, які відчувають потребу в певній організації, в певній спільноті, інституціалізації цієї спільноти, так? За різними параметрами, але насамперед, звичайно, за мовно-культурними. Найчастіше відбувається творення держави на основі певної мовно-культурної спільності. Очевидно, є інші варіанти, тому що є традиційні держави, які виникли до того, так, які виникли з династичних держав, і вони можуть бути багато національними, багато етнічними. Але, в принципі, в ідеалі сама ідея націоналізму – це прагнення конгруентності, прагнення, щоб кордони політичні і етнокультурні збігалися. Це не моя дефініція, це Ернст Гельнер так визначає націоналізм. Що таке націоналізм? Це, власне, прагнення конгруентності, прагнення співпадіння цих меж. Так що це, в принципі, відносно пізнє явище. Воно потребує певного абстрактного мислення. Люди мусять уявити цей народ. Тобто треба уявити собі якісь певні кордони, в яких він існує. А які кордони? Які можна уявити кордони, от, живучи в селі традиційним способом життя? Уявити, це вже потребує карту певну, це потребує читання, навиків читання. Ми читаємо ті самі книжки, ті самі газети, тою самою мовою і так далі. Ну, я вже не кажу про ті інституції, які ми разом там вибираємо чи не вибираємо, але... Так що я радше пристаю до думки про те, що це пізнє утворення, пізнє явище, десь от дійсно кінця 18-19 століття. Була французька революція, яка сказала, що от ми всі люди, ми всі маємо однакові права. Це теж народ, так? В чому ідея народу? Бо ми всі громадяни, ми маємо всі рівні права. А це, знову ж таки, треба уявити собі цю спільноту, що от ми всі от громадяни. Очевидно, що легше таку спільноту уявити, коли є вже певні навики уявляння релігійної спільноти. Бо релігійна теж так уявляється. Так? Ми первісні спільноти уявляють собі спільноту християн. От ми всі, християнський світ. Народ потребує уяви, його треба уявити. Бо ті люди, яких ми бачимо щодня на вулиці, ми не задумуємося, що це народ. Вони штовхаються, вони масок не носять, там ще щось таке. А народ – це щось гарне, це абстрактне, це така красива категорія, про яку вірші можна писати. Ти ж не можеш писати вірші про народ, який товчеться в тролейбусі. А це народ реальний, розумієте? Такий парадокс. Так що потребує уяви, поетичної уяви. Ну, я не знаю, чи я відповів більш-менш. Я зрозумів, що коли суб'єкт становиться, люди уявляють себе суб'єктами. Так. Ну, знаєте, щоб цю тему закрити, є дуже гарна, зрештою, є ціла книжка Мирослава Гроха, чеського дослідника, де він дуже, дуже просто показує, як інтелігенція конструює народ. Він досліджує бездержавні народи, бо в державних там трошки інакше це відбувається. Є держава, і держава будує націю. Але бездержавні вони не мають держави, значить там хто може це зробити? Тільки інтелігенція, інтелектуали конструюють націю. І Грох показує три етапи, в якій це відбувається. Тобто і Україна дуже добре ілюструє. Не тільки Україна, і Словаччина, і всі оці бездержавні народи, вони дуже добре ілюструють цей процес формування народів, бездержавних. Перший етап, коли невелика група освічених людей, інтелектуалів, романтиків, відкриває для себе багатство народної культури. От є проста мова, є фольклор, чудовий, прекрасний. Вони захоплюються цим. Це їхнє хобі. Оце наші пани на Слобожанщині, які починають збирати фольклорні записи, які видають пісні народні, казки, укладають словники. Вони є протонаціоналістами. Вони не мають жодних сепаратистських ідей, вони не мають жодної політичної програми. Вони просто захоплені оцим багатством народною творчістю, так, мовою і тому подібне.
Вони створюють цю матеріальну базу, можна сказати. Тоді приходить друге покоління, яке намагається вже на цій основі будувати певну культурну програму, культурний проєкт. Тобто, умовно кажучи, після харківських романтиків приходять кирило-мефодіївці, які вже починають пропагувати освіту, намагаються друкувати книжки і так далі. Це другий етап. Етап культурної агітації, освіти. Коли через освіту, через школу ці всі культурні багатства поширюються, прищеплюються населенню, населення цим, власне, селян освічують і перетворюють в українців. Є ціла книжка, яка так і називається «Від французів, від селян до французів». Про перетворення селян у французів, до речі. Вони теж мали цю проблему – перетворення селян у французів. От українців не вдалося до кінця перетворити, селян не вдалося до кінця перетворити українців, тому що були репресивні заходи в житті царською імперією. В Галичині вдалося, бо Австро-Угорська імперія не була репресивною. І тому там ця інтелігенція греко-католицька, вона змогла цих селян зробити українцями. Тут до кінця не вдалося. Ну, принаймні, до початку визвольних змагань 17-18 років ще не встигли селян, більшості селян зробити українцями. Тобто другий етап в Україні не реалізувався. Натомість Грох каже про третій етап. Після того, як цей культурний етап культурної агітації завершується, успішно поширюється, приходить третій етап політичної агітації, коли створюються вже національні партії, рухи, громадські організації і так далі. І з'являються політичні вимоги. Не конче незалежності, спочатку автономії там, і так далі, і так далі. Ось три етапи грохівські, три моделі. Україна обламалася на другому етапі. Другий етап не вдалося завершити. З цього почалися всі проблеми, тому що не вдалося використати цю розпад імперії і створити державу. Тоді була спроба завершити другий етап в рамках українізації. Ця спроба так перелякала Москву, що вона це все задушила і потопила в крові, тому що розуміла, до чого йдеться. Якщо вдасться другий етап в рамках українізації реалізувати, то буде третій – політичний. Ви знаєте, він якраз от зараз завершується, в принципі. Він у нас завершується. Просто, що він у нас завершується несподіваним чином. Розумієте, в нас так сталося, що Україна здобула незалежність без завершення цього другого етапу. І вона якби виявилося, що вона ніби не потребує його. Тобто раптом все населення, яке тут жило на цій території, воно раптом стало населенням незалежної держави. І виникає питання, чи треба завершувати цей другий етап, чи ні. Тобто, я розумію, що для україномовного населення, яке виросло, виховувалося в рамках тої парадигми Мирослава Гроха, безумовно, логічним є завершити другий етап, тому що, такою має бути повноцінна нація. Для населення, яке виростало в рамках малоросійської парадигми, нема потреби цього. Навіщо вже? Ми вже маємо вже держава здобута. Тобто вже третій етап реалізований, так вже політичний етап реалізувався, вже є політична держава Україна. Тобто навіщо вже? І тут це справді складна ситуація, я, власне, про це намагаюся якось в книжці поміркувати. А це буде окрема лекція, так що я не буду залазити. Як примирити ці два проекти? На ніч. Мене питання такого ж штиба. Як на вашу думку, хто йому ідеологіма підсовує? Хто його придворний Карамзін? Тобто людина, коли пише свої історичні тести, у всіх є свій придворний Карамзін, скажімо так, в радянській, російській історії. Це перше питання. І друге. З приводу 33% за опитуванням Разумкова. Тих, хто ностальгує за СРСР. Трошки менше, але 29, там 30. 33 вже, 33. Загально тільки зі зростанням, якщо йти з заходу на схід. Віталій Портніков з цього приводу розмірковував, що, по-перше, там ностальгування йде, в принципі, за Росією. Це перше. І друге, що при всьому цьому зростанні категорія школярів і студентства в цьому опитуванні становить більше 4%. Тобто в процесі
розвитку подій, кількість тих, хто ностальгує, буде постійно зменшуватися, ну, за рахунок природного відсіку. Це природній процес, так. Ну, але в Росії не відбувається цей процес природній. Ми не кажемо про Московію, а це їхні проблеми. Окей, от, да. Наприклад, те, що ви кажете про Тивобачення, є один такий масив. Ми навіть Росію сприймаємо тільки як європейську. Ніхто ж, наприклад, не розповідає те, що можуть сказати росіяни, що на Далекому Сході у них є великі проблеми, оскільки там дуже дорогий інтернет. Він дорогий, значить ним не користуються, бо оплачують його важко. Дивляться халявне Тивобачення державне. Тобто питання я задав, будь ласка, чекаємо на відповідь. Ну, на перше питання мені важко відповісти, бо я спеціально не досліджував. З того, що я читав, я так розумію, що він, тобто Путін, він перебуває під дуже великим впливом філософії Ільїна. Був такий російський мігрант Іван Ільїн, якого дехто вважає... Він його рештки в Росію, так само, як і рештки Дініс. Я не вивчав, хоч дехто, там велика, я бачив, була дискусія, чи вважати Ліна фашистським філософом, чи ні. Я не вивчав, не можу сказати, чи дійсно вважати, чи ні, але в кожному разі він такий фашизоїдний філософ. І навіть в один час симпатизував ідеям Гітлера, ну ще, правда, до Голокосту, що, ну, потім ясна річ, що вже всі від цього відхрестилися. Тобто це одне з джерел може бути Ільїн. Правильно, це дуже часто називають Ільїна як такого інспіратора, улюбленого путінського філософа. Але я думаю, що це там просто дуже велика традиція саме такого мислення, такого бачення. Ні, я не вважаю. Я не вважаю. Але в нього є певні комплекси, певні фобії. КГБ середньої руки, досить бистрий умом. Але недалекий, безумовно, недалекий. Я кажу, я спеціально не вивчаю, я просто те, що я знаю. От я знаю про Ліна, я знаю, бо я читав, що дійсно він ніби так великий авторитет для нього. Про 33%. Про 33% ви знаєте, ну, я тут не згоден з Портніковим, тому що ні. Там набагато складніше. Очевидно, що якась частина людей справді тужить з Росією, але я думаю, що дедалі менше цієї туги, бо вже зрештою і Росію мало хто знає. Це вже, в принципі, дійсно далека і досить чужа країна. Я думаю, що все-таки в тій ностальгії більше ностальгії за молодістю, коли все було гарне. Тоді, справді, ну, коли ти молодий, то навіть в тоталітарній державі щось можна знайти приємного, перше кохання там і всякі такі речі. Та. Це, ну, для багатьох людей це справді асоціюється з якимось, з їхнім 20-літтям, знаєте. Так що тут, а крім того, я допускаю, що в тих 30% є також частина людей, які просто хочуть показати дулю. От вони не знають, кому показати, показують соціологам. Ах, як мені все це набридло, вся ця система, і от мене там на роботі скривдили, і ще щось, і зарплату не заплатили, і ЖЕК не працює добре, і так далі. Та от я ностальгую за Совєтським Союзом. Це таке просто протестне голосування. Тобто я думаю, що вони не є однорідні, ці 33%, вони розкладаються. Якась частина, очевидно, є відверто проросійською. Але я б сказав, що це менша частина. Найбільша частина в тих 30% – це просто ностальгуюча за колишню, за молодістю, яка не вернеться. І тому вони одночасно підтримують і незалежність, і європейську інтеграцію, але одночасно і ностальгують за Совєтським Союзом. От звідси походиться шизофренія. Тому що і того хотілося б, і того хотілося б. А нема ні того, ні того. Будь ласка, ще є питання? Нова серія. По-перше, щодо подій в Білорусі. Бачите ви там ці масові протести, які дійсно згуртували всю країну, навіть невеличкі міста, як тріумф цієї російськомовної, але проєвропейської ідентичності, яку можна ототожнити з тою ідентичністю, яку ви називаєте малоросійською. Я б не погодився з цим визначенням, я б скоріше вживав би такий термін, як УРСР Україна. Для цієї 73%, на мою думку, це скоріше УРСР Україна, ніж Малоросія. Друге. Якщо вже тут часто згадують один народ, я хочу нагадати, ну, це думка Сергія Плохе, звісно, що перша ідея «один народ» формулюється в листі Львівського православного братства до царя Федора 1592 року. От. І чи не є в зв'язку з цим питання, чи не є у нас
сучасній Україні такої традиції замовчування. Дуже велика роль, по-перше, галицьких, потім вже волинських і київських православних інтелектуалів від навіть кінця 16-го аж до 19-го століття у творенні російської імперської ідентичності і навіть російської літературної мови. Бо, наприклад, ну і вибачте, вже поясню, дуже багато спекулюють у нас Волинським циркуляром, який діє, власне, лише 5 років. І Імський указ, звісно, був набагато жорсткішим і довше діяв, але Волинський циркуляр, ну, це таке розпорядження міністра Цензурним комітетом, яке після його відставки 1868 року фактично втратило силу. Тобто його роль для мобілізації українців національно набагато важливіша, в десятки разів важливіша, ніж його роль як тормозу чи гальматичніше проти української культури. Я вже не кажу про те, що в Бразилії, наприклад, у 20 столітті з 34-го по 80-й рік діяв абсолютний аналог Волинського циркуляра, спрямований проти всіх іммігрантів, в тому числі українців, про це у нас взагалі ніхто не каже. От, так от, усі слова, нікакого особливого на російського язика не було, я так і не можу, написав Орест Новицький, уроджений Житомирщини, професор православ'я, точніше, православне богослов'я в Києві, і на той час голова Київського цензурного комітету. Волуєва лише переписав весь свій абзац циркуляра. І про це можуть дізнатися українські сайти. Лише з праці російського історика Яна Олексія Мігера, який зараз, звісно, про путінський, але він написав її 20 років тому, коли навіть Путін не був про путінський. А української праці про Волинський циркуляр Київський указ просто немає. От після Федора Савченка 30-го року ніхто з українських учень не написав монографію на цю тему. Чому? Ну, серед іншого, є традиція спекулювати, але не закінчується. Дякую. Ну, вам і карти в руки напишіть. Ну, знаєте, це не є, ну, я б не сказав, що це все замовчується, тому що, в принципі, ну, багато написано про те, що, власне, українці створили всю цю теорію Великої Русі, Малої Русі. Це чисто це конструкт наших рідних українських клериків, яких Петро І найняв, який дав їм зробити кар'єру, і вони, власне, створили весь цей концепт. Привезли його в Московію. Московія ще не мислила в тих категоріях в той час. І, власне, а українці, які вже мали цю всю освіту європейську, єзуїтсько-колегівську, так, вони вже знали, що таке Мала Греція, Велика Греція. І вони витворили цей концепт, тому що вони мали особистий інтерес, корпоративний інтерес. Вони хотіли утвердити свою символічну цінність, тому що ми мала Русь, ми справжня Русь. Мала Русь – це якби, ну, Мала Греція, так? Це правдива Греція, це ядро. А Велика Греція, Велика Русь – це все інше, це території колонізації і так далі. От ми маленькі, але наша символічна цінність велика, найбільша. Ми є основою. Тобто вони, очевидно, творили цей імперський проект і бачили себе в центрі того імперського проекту. Вони дуже розумні були хлопці, в принципі. Інша річ, що імперія теж не дурна, вона це все перековбасила, і вона сказала, ага, ви Мала Русь, ну то будьте малою собі, будьте провінцією. Так? Тобто вони це значення «мала» вони використали не по-грецьки, а по-імперськи. Раз ви малі, то малі. Ну, будьте придатком до Великої Русі, так мовити. Ну, я знову ж таки спрощено кажу, але це, про це написано досить багато, про це і Когут писав, і Франк Сисин, і та й той же Плохій, зрештою. Це не є щось зовсім незнане. Але вони робили кар'єру. Вони робили кар'єру в Російській імперії, вони її освоювали, вони хотіли бути якби не просто на рівних з нею, вони хотіли, щоб Мала Русь домінувала, так? Ну, вони домінували. Ну, не так склалося, як гадалося. Хоча, до речі, Шевельов, він розглядає таку можливість. В нього, як ви пам'ятаєте, є серед його таких гіпотез, що а могло би статися, що власне Київ би здомінував. Тобто був такий момент, коли ну, Україна була культурно потужніша від Московії і теоретично могла, так мовити, можна уявити собі, що Петро І переносить столицю не в Петербург, а в Київ, там, умовно кажучи. І клерики опановують, і російська мова, культура постає на основі тутешнього діалекту, так? Тутешньої версії церковнослов'янщини.
Теоретично. Але ну, Шевельов, власне, пояснює, що це не реалізувалося, тому що, власне, Петербург став столицею, і вся модерність вже пішла звідти. Тобто Україна перестала бути носієм модерності, яким вона була проти Московії, але вже не була проти Петербурга. Тому що вже програвала в сенсі модерності щодо Петербурга. Про Білорусь. А, так, ви знаєте, це мій улюблений сюжет. Білорусь, так, це якраз, власне, бачите, приклад перемоги саме цього ну, малоросійського проєкту. Виявляється, що він теж може бути державницьким, в принципі. Тобто він для нас, ну, для українців, багатьох українців, це досить незручний приклад, так само, як і ірландський приклад. Він незручний, тому що якби він показує, що є нації, які, в принципі, можуть існувати, навіть втративши мову, як Ірландія, і все одно вони залишаються ірландськими націоналістами. І, зрештою, вони збудували досить потужну державу, одна з найзаможніших сьогодні, з одним з найвищих рівнів валового продукту на душу населення. Це Ірландія в Європі, одна з найбагатших країн. І я не виключаю, що Білорусь може бути такою от Ірландією. Тобто, де ну, ця аборигенна мова зберігається, але на рівні символічної цінності. Вони її не відкидають. Ні ірландці не відкидають, ні білоруси не відкидають. Ні, зрештою, українці в Харкові не відкидають. Але вона є символічною цінністю насамперед. Це є ну, важлива, її треба вивчати, бажано знати. Це як вишивка. Вона не функціональна, але її, значить, от повісити довкола портрета Шевченка, це красиво, це гарно. Вишивку вдягнути можна там, раз на рік, це теж красиво і так далі. Символіка теж має значення. Тобто я не відкидаю, що це може бути. Я не стою на тій позиції, що, ну, як деякі українські патріоти кажуть, нема народу, нема нації. Там, нема мови, нема нації, нема народу. Ну, це не зовсім так, розумієте. Є дуже багато прикладів, коли нема мови, а є народ. Інша річ, що навіщо втрачати те, що є? Ми не дійшли до того рівня, до такого рівня асиміляції, як ірландці, чи, скажімо, як білоруси. І тому, звичайно, що ми маємо шанс, ну, принаймні, зберегти те, що маємо, якщо не відродити. Я вже не кажу про певне забезпечення колективних прав і так далі, тому що я б не хотів бути безправним у власній країні. Це таке діло. Щодо білорусів, бачите, довший час їх намагалися, так мовити, всю опозицію, намагалися, так мовити, загнати в цю нішу суто націонал-демократичну. І воно не працювало. Лукашенку було дуже легко боротися. Тобто він і тепер намагається цю карту розіграти, але вона вже не працює. Ви помітили, що він і тепер намагається якби звести це все, що це якісь там націоналісти. Ні, воно не грає вже. Я думаю, що їхній успіх великою мірою з тим пов'язаний, що їхня національно-визвольна боротьба чи демократична боротьба, вона перестала асоціюватися виключно з агендою національного відродження, умовно кажучи. І це так от істотно розширило базу білоруського демократичного руху. Це, в принципі, ну, те, що на якийсь короткий історичний момент відбулося в Україні, коли голосували за незалежність, безумовно, в 91-му році, коли раптом 91% і, умовно кажучи, і аборигенів, і креолів проголосував за незалежність. Так? Щось подібне, зрештою, відбулося в 14-му році, так? Під час російської агресії, коли раптом теж ну, був певний консенсус, чи майже консенсус щодо незалежності. Так що в усьому є свої переваги. Білоруська ситуація, вона, очевидно, вона погана ну, з нашої точки зору. Я би не хотів бути в білоруській ситуації, тому що ну, мені було би прикро, як українцеві, бачити, що моя мова зникає, моя мова вмирає, що вона не має, так мовити, перспектив, що вона стає суто декоративною вишивкою на стіні. Але є плюс в їхній ситуації в тому, що от зараз дає можливість, так мовити, відкинути вузьку національну агенду і будувати широкий загальнонаціональний консенсус на основі суто демократичних вимог. Я їм бажаю успіху. Я думаю, що
Вони мають шанс. І, в принципі, білоруська держава збудована, вона є ця держава, і буде білоруська нація. Тобто, для мене питанням є те, якою буде ситуація білоруськомовних білорусів в Білорусі. Наскільки їхні права будуть шануватися, забезпечуватися і так далі. Очевидно, що вони не будуть, я не вірю в відродження білоруської мови на загальнонаціональному білоруському рівні. Вона не буде панівною. Але чи будуть права тих, тої меншини білоруськомовної, а це все-таки десь принаймні 20% навіть з офіційним переписом, це десь 20%, чи вони будуть забезпечені? Чи вони будуть мати право там не тільки там на вдома розмовляти на кухні, але чи будуть мати право на обслуговування на всіх рівнях? Тому що, ну, перепрошую, ви хочете двомовності, то двомовність передбачає спілкування з клієнтом мовою клієнта. Якщо білоруськомовний громадянин хоче будь-яких послуг своєю мовою, він мусить мати це право. Я за таку двомовність. Я не знаю, як це буде в Білорусі, я надію, що буде. Якщо говорити про європейську Білорусь, так? Якщо це має бути європейська держава з європейською двомовністю, то, очевидно, це має так реалізуватися, що громадяни розмовляють як хочуть, чи російською, чи білоруською, але обслуговуючий персонал мусить бути двомовним, якщо це двомовна країна. Весь обслуговуючий персонал мусить бути двомовним відповідно до потреби того чи того громадянина. Так повинна працювати європейська цивілізована двомовність. Громадянин вибирає, обслуга не вибирає, обслуга обслуговує за гроші клієнта. Ми їх, вони не входять в опитування. Так. І от як формується їхня ідентичність зараз? Куди рухаються вони? Оце, ну, випадають ці українці. Цього ніхто не знає, тому що там провести дослідження неможливо. Так. Ну, власне, це така ремарка, так, тих даних, що ми рухаємося в цей. Я розумію. Так. І друге, це те, що ваші дані опитувань закінчуються 2019 році. Так. Какая разница, на каком языке я говорю, на каком языке, как называется моя улица, и так далее. Як це вплине на нашу шизофренію, чи це не загострить її, і що може нас вилікувати, чи це питання з огляду на те, що ідентичність, вона плинна, так? Ну, ви знаєте, я бачив деякі дані 20-го року, вони не відрізняються істотно, ну, принаймні в тих параметрах, що тут були, там, що, коли йдеться про підтримку незалежності і так далі, там немає якихось кардинальних змін, ну, негативних змін, скажімо так. І взагалі, власне, та політика, яка сьогодні реалізується, вона більш розрахована, власне, на збереження статус-кво, не на якісь кардинальні, радикальні зміни в той чи той бік. І соціологія це підтверджує, що істотних змін не відбувається. Відбувається певна така, ну, стагнація на тому рівні, який тут зафіксований. Зрештою, вже так, якщо вже про це мова зайшла, я аналізував в одній із статей, яка була на Збручі друкована, я аналізував, власне, орієнтації різного електорату, і я помітив, що, власне, електорат партії «Слуга народу» – це абсолютно середньоарифметичний український електорат. Тобто це, ну, настільки от відповіді їхнього електорату збігаються з середніми по Україні, що це просто неймовірно. Чи це так технологи працюють, достосовуючи, якби, політику партії до середнього українця? Я не знаю, але в кожному разі, ну, співпадіння дивовижні. От саме з середнім українцем. От електорат «Слуги народу» і середній українець – це просто, ну, тотож. Зрезонував у цей момент.
варіант, я не знаю, чи він усвідомлений, чи просто як мовний паттерн. Коли ви говорили про людей на окупованих територіях, да, ви скористалися займенниками «вони» і «ми». І ну, мені це дуже, ну, дуже болісно резонує. Да? Мені здається, що для нас дуже важлива історія розуміти, що це не вони, а ми, яким просто не пощастило. Так, так, якщо ми будемо мислити людей на цих територіях в категорії ми, ну, власне, що ми знайдемо, да, якийсь спосіб вибігти з цієї ситуації. Це так, ну, суто ремарку. Ні, ми просто розуміли, що вовчі у Питмані потрапляють українці на підконтрольні території, а це також ми, да? На тих територіях. Але насправді, знаєте, ви тут таку штуку зачепили, з якою я постійно стикаюся, в дуже різних історіях. Це, власне, оця химера «ми», да? Коли ми говоримо про «ми» в будь-якій історії, що ми взагалі маємо на увазі, да? То, ну, хто це такі «ми»? От буквально там місяць тому, да, ми з Танією були там співорганізаторками дискусії про хто такі ми і чи як це, хто ми такі і чого, і чого нам треба. І оце питання, хто такі ми, да, воно безкінечно плинне. І от, власне, тепер у мене питання до вас, на яке, ну, як мені здається, у здорової людини не може бути прям чіткої відповіді, але ясно, що ви очевидно про це думаєте. І ми всі про це думаємо. Ми прекрасно розуміємо, що є дуже різні люди, які в своєму наборі ідентичностей, да, або персональних культур виокремлюють таке поняття, як українець, да, або українець. При цьому різні люди можуть в нього вкладати абсолютно різні сенси, не тільки на рівні якихось складних конструктів, як політичний проект, а навіть просто тупо на рівні щоденного модус операнді, просто на рівні взагалі способів життя, да? І ми це дуже чітко можемо відчувати на прикладі там, не знаю, різних економічних моделей, або якщо ми зайдемо там, в якийсь феміністичний дискурс, да? Ми дуже чітко зрозуміємо, що, наприклад, у мене і у моїх друзів з традиції порядок дуже різні уявлення про те, що таке бути українцем, да? І монополія. І спроба це монополізувати, да? Саме це поняття українськості. Чим більше я про це думаю, тим більше розумію, що ми жодного разу ще не знайшли способу домовитися про те, що це таке бути українцем. Ну і знову ж таки, навряд чи у вас є прям готовий конструкт і план дії, там, робіть оце, але давайте просто подумаємо, що з цим робити. Як зрештою дійти цієї домовленості і не віддати комусь монополію на цю українськість? Ну, я прихильник мінімалістського окреслення. Тобто паспорт, певна лояльність до. Території держави, до інституцій. Ну, солідарність, так? Раз ми вже. Зачіпали це питання. Да, це гарне питання. Ну, солідарність, очевидно, в категоріях національного інтересу. Тобто солідарність з населенням країни тою мірою, якою стосується інтересу загального, спільного для всіх, не партикулярного. Тобто ми переходимо до поняття громадянського суспільства, так, коли інтерес має бути спільним, а не корпоративним, так, не якоїсь одної групи, а загальнонаціональним. Десь так. Ну, вважаю, чим вужче окреслення, тим краще. Чим більше ми будемо показників вводити, тим буде це визначення інклюзивнішим, ексклюзивнішим. А я все-таки волів би, щоб воно було максимально інклюзивним. Так, це вже. Ще є питання. Дозволите ще? Вибачте, ще так багато, але дуже цікаво насправді розмова. Так, будь ласка. Ми на це і сподівалися, щоб дати максимально. Ні, ну я Івані обіцяв не влаштувати скандалу, і нібито
Все добре. Ніби ти не знайшов підстави. Так, так. Значить, ми багато кажемо про 14-й рік, як рік, коли дуже прискорилося побування загальноукраїнської політичної нації. Це абсолютно слушно. От, це рік перелому. Так, з одного боку, це трагедія, це потрясіння, там, так, таке інше, але це великі сподівання. Але, на мою думку, ці сподівання майже всі не справдилися, і ми маємо зараз новий перелом, який почався 17-го року, який 19-го року вже проявився дуже різко. От, я десь півроку тому прочитав ваше «Долання амбівалентності» і дуже шкодував, що ви там не встигли розглянути 19-й рік. Бо книжка вийшла десь у січні 19-го року. От. А було б дуже цікаво от, подивитися вашу оцінку динаміки саме 19-го, 20-го року. Чому? Бо 14-го року дійсно складалася дуже швидко загальна нація, загальна українська політична нація. Чому? Був дуже чіткий меседж згори і від інтелектуалів також, точніше від інтелігенції, щоб краще сказати. Якщо ти за Україну, якщо ти не підтримуєш агресію, чи ти там, як можеш, чи не спротив, то ти українець, ти наш, ми всі разом. Це був чіткий меседж. Цей меседж почали десь 15-го року тихенько руйнувати. З 17-го року я почали вже руйнувати цілком відверто. Був ухвалений антиконституційний псевдозакон, який оголосив громадян України першим, другим, третім сортом за мовною ознакою, який суперечить 6 статтям Конституції, вибачте, це факт. Тобто 19-го року цей конфлікт проявився вже дуже чітко. Бо десь рік українські інтелігенти, починаючи від найбільш відомих людей, просто чітко сказали, що той, хто голосує за Зеленського, це ідіот, який не читає книжок, який не відрізняє серіал від реальності. Тобто був чіткий меседж абсолютної ненависті. Чіткої, нерозбавленої, безкомпромісної ненависті до власних громадян, які навіть не є проросійськими. Бо ви ж знаєте, це краще за мене. Проросійські настрої серед виборців Зеленського є менше третини. Тобто це якась маргінальна група досі. Тобто, що я хочу запитати, чи згодні ви зі мною, що оцей процес конструювання загальноукраїнської політичної нації загальмувався і навіть пішов у обратному напрямку? Так, принагідно зауважу, що там, на превеликий жаль, іншування було з обох боків, причому досить брутальне таке. Там, мова ненависті йшла і туди, і туди, тому що саме це гасло «зділаємо їх вмісті» – це просто кримінальний жаргон такого путінського розливу. Воно теж не додає шляхетності так, тим, хто його виголошує. Розумієте, звідки воно походить? Оригінал не зробимо їх разом, а «зділаємо їх вмісті» – «зділаємо». Це абсолютно бандитська говірка, яка не дуже пасує до політичного дискурсу, ну, принаймні, інтелігентного, так, культурного. Але це характерно, це давня традиція української політики робити ворога з супротивника, так. Це не просто політичний противник, а це ворог, якого треба знищувати. І це в нас тягнеться вже років, ну, принаймні, 20 таке іншування. Це справді сумно. Але щодо якогось, ну, відкату, я не знаю, я би це не назвав ні відкатом, ні контрреволюцією. Є якась певна втома, очевидно, є певне розчарування, яке після кожних занадто високих очікувань. А крім того, звичайно, ми повертаємося до того, про що я казав на початку, до визначення національної ідентичності і до двох можливостей, двох компонентів. Бажано, щоб обидва були присутні, але принаймні один з них мусив би бути. Це або, значить, це, ну, як казав Антоні Сміт, ототожнення з певними культурними символами, так, там, мовою, традицією і так далі, так далі. Культурно-символічне ототожнення себе, так, з чимось. Або ототожнення з певними інституціями, з бізнесовими інтересами і так далі. В Україні досягти всезагального себе самоототожнення з мовою, вірою, так, і армією. Ну, армію ще можна, але мовою, вірою складно. І
І тому, звичайно, альтернативою мала би бути все-таки сильна держава, привабливі інституції. Тобто, у нас найкращі в Європі суди, у нас найкращі в Європі дороги, у нас найкращі в Європі комп'ютери, у нас найвідповідальніше судочинство, найкраща поліція і так далі, і так далі. От, що могло би об'єднати націю, що могло би створити, так, посилити патріотизм. А якщо не працює ні один чинник, ні другий, звичайно, тут настає певна втома, певне розчарування, роздратування і так далі. Бо що ви мені говорите про мову віру, коли тут от в мене штукатурка валиться і рейдери відбирають бізнес, так, і тому подібне. Звичайно, звичайно. Тому, звичайно, в ідеалі бажано було б мати і те, і те, так, і символічні, ототоження з символами певними, так, і ототоження з інституціями. Але в нас не спрацює поки що ні те, як слід, і це, звичайно, велика проблема. Я би все-таки почав з будівництва інституцій в Україні, сильних інституцій, з якими дійсно люди хочуть себе ототожнити. Зрештою, цю проблему вирішили прибалти. Вони успадкували набагато складнішу ситуацію, ніж ми. Тому що вони успадкували, по-перше, набагато більшу меншину. В них російська меншина – це була майже половина населення. Причому, яка була абсолютно не інтегрована, яка взагалі ні мови не знала, ну, більшість не знала і не хотіла знати і так далі. Зовсім інша ситуація. В нас, слава Богу, всі розуміють один одного, у нас немає цього бар'єру. Вони успадкували цю ситуацію і вони якось її пережили. Ніхто від них не втікає, ніхто там особливо не бунтує. Вони, в принципі, є певні тертя, є певні якісь непорозуміння, але вони створили привабливі держави, в яких хочеться жити, і живуть там нікуди. Ніхто не виїжджає ні з Естонії, ні з Латвії, вчать естонську мову, але живуть. Туди всі виїжджають, і поляки виїжджають, і українці. Повернення, а ті з тим, що вони там будуть чужими, ну, принаймні, вони там не будуть втратити. Але... Одна з останніх статей, чи видавав Київ. Я розумію, виїжджає небагато. Тобто, статистично невеликий відсоток. Оце шлях розв'язання проблеми, на мій погляд. Все-таки починати треба було все-таки з сильних інституцій, насамперед судочинство. Нормальна, поки не буде нормальної судової системи, нормального правосуддя в цій країні, ми нічого не збудуємо. Не буде економіки, не буде армії, мови і віри. На жаль. Ще питання побачити. Дуже цікаво останні пару запитань. Вони дійсно стосуються якісь там сорти, там заборони, там ще щось там. Але Україна в стані війни, і є різниця, коли країна нормально, спокійно і розвивається, і ніхто не загрожує, це одна справа. А інша справа, коли країна хоче вижити, і тут, я не знаю, ніяких не бачу з боку української влади, ніякої ні дискримінації до людей, які на окупованих територіях. Я особисто взагалі не знаю і ніколи не чув. Навіть робиться більше, ніж на мій погляд, вибачаюсь, потрібно. В умовах війни це взагалі інша ситуація, і якісь там гуманістичні або не знаю, такі пацифістські справи, недоречні. В умовах війни, коли треба зберегти державу, і потім там штукатурка, вона завжди падала у нас і в поколіннях, і вона була, може буде, і є, але ми зараз от в самий критичний момент знаходимося. Тому до мене питання просто до вас, що скажіть про різницю такі. Для збереження ідентичності, там, навіть національності, що повинна робити держава в такі моменти? І чи є різниця? Я думаю, що ми всі більш-менш уявляємо, що держава повинна була б робити. Насамперед, поводитися чесно щодо своїх громадян. Так? Це основне, що від неї очікується. Тобто це все будується на взаємній довірі. Інакше ми нічого не можемо збудувати. Я думаю, що просто ми переживаємо той момент, коли держава не виправдала певних очікувань. Зрештою, не таких вже й великих очікувань, я б сказав, мінімальних очікувань вона не сповнила. І це виборці за це помстилися, так? Принаймні тим, хто особлював державу на той час. Помстилися на свій спосіб. Це помста, я надіюся, не така страшна, як попередня, бо попередня була серйозніша, коли вибрали Януковича. Це було крутіше. Це так
самі себе відшмагали, можна сказати, тоді. А тепер це все набагато м'якше, і я б не драматизував цього всього, але... Та ні, ну окей, я розумію. Гадаю, що не було зроблено від самого початку того, що мало бути зроблено, тобто не названо війну війною, не впроваджено всіх відповідних механізмів, включно з військовим станом і тому подібне. Тобто було створено, накопичено масу всяких двозначностей, які тепер вилазять боком, з яких не знає ніхто, як виплутатися, розумієте? Ми залізли в такий лабіринт, де суцільні двозначності, і дуже важко і самим розібратися в цьому. Ще важче пояснити будь-кому з так званих наших західних партнерів, що ж, власне, відбувається, що ви хочете і що ви взагалі створили тут і так далі. В якому ви стані перебуваєте, війни чи не війни і так далі. Тобто, ми справді якоюсь мірою самі себе загнали в халепу якимись дуже, дуже непослідовними, нераціональними, непрагматичними рішеннями на урядовому рівні. Тепер з цього я, чесно кажучи, не бачу виходу. Ну, а інша проблема, про яку я вже казав, що не було зроблено тих, власне, необхідних реформ держави, які мали би її поставити на ноги. Тому що вона була слабкою, вона лишається слабкою, внутрішньо слабкою, вона не викликає довіри. Ми знову повертаємося до проблеми правосуддя, якого у нас не було, немає, і я боюсь, що не буде, судячи з усіх тих кадрових призначень, які ми бачили в останні півроку, і воно дедалі гірше в цьому сенсі. А без правосуддя не буде економіки, повірте мені. Економіка не розвивається, як нема правової держави. З того треба починати. Будь-який президент новий, він повинен був би відповісти на це питання, якою я бачу праву державу. Поки що ніхто не розуміє, що таке правова держава. У мене враження, що ніхто просто цього не розуміє. Не розуміє важливості правової держави. Говорить про якісь реформи, ще там розмазують манну кашу по столі. А в принципі все це дуже просте. Тобто, на вашу думку, це питання некомпетентності, скоріше, чи відсутності політичної? Мені здається, що занадто велика традиція гратися з правилами, а не грати за правилами. От всім їм здається, всім керівникам, всім нашим цим так званим політичним елітам, здається, що от вони зможуть якось в ручному управлінні розрулити. А потім виявляється, що розрулити не вдається, і що це не розрулене все, що вони створили, воно проти них і обертається. Ніхто не заважав, перепрошую, пану Порошенку створити нормальне правосуддя. Він викликав всіх цих вовків, тепер ці вовки його з'їдають. І хто винен? Він мав можливість все це направити. Він мав можливість створити таке правосуддя, яке не буде нікого гнобити. Незалежно від того, хто президент, воно буде працювати так, як воно повинно працювати. До речі, воно працює в усіх колоніях Британської імперії. Британська імперія змогла це створити в усіх своїх колоніях. От ви подивіться, чим відрізняються колишні британські колонії від колишніх французьких. І очевидно, ситуація погана скрізь, третій світ є третій світ. Але різниця колосальна між британськими колоніями колишніми і французькими. Тому що в британських є судівництво. Воно, як не дивно, воно існує. Незалежне судівництво. Британці це чомусь зуміли створити. В колоніях. А ми не можемо у власній державі створити. Британців треба кликати. Ну, ми ж не британська колонія. На жаль. Ну, що це на жаль? Не з нашим щастям, так. Коротко хотів сказати, ми не можемо, тому що олігархат. Якщо є олігархат, який дуже впливає, то ми не можемо. Ну, і ще хотів стосовно інтелігенції, там я пам'ятаю, перед виборами Зеленського, там інтелігенція казала, що не допустити цього, там казали про нього погане. Погано. В принципі, 100 років назад, до Світої Неви. От, будь ласка. Там щось всі промовчали, всі похлопали, потім самі знаєте, що було. Тобто власня воюючі країни вражені. Ну, це для мене шок просто. Воля народу, треба поважати волю народу. Ну що маємо? Так. Ні, це ж так, це теж школа, це граблі, це теж певна школа. Тобто, треба якусь кількість граблів перепробувати, бо скільки Ющенка, Янукович, Шенка, Клоу. Скільки ще граблів?
Але все цікавіше і цікавіше, бачите. Кому цікавіше? Але кожен досвід дедалі, дедалі цікавіший, дедалі, дедалі повчальніший. Чередується ж, так. При кожному чергуванні у нас зменшується, по-перше, територія населення, між іншим. Правильно. Ну, знаєш, всі погані вийшли. Але ми вже в фіналі. Так, я думаю, що вже ми вже вичерпалися. Вже. Я вже... Питань багато, але відповідей мало, на жаль. Я... Ні, ну це дуже добре, що ми принаймні формулюємо питання, можливо, наступним кроком буде це відповідати. А можна от, на правах модератора? Я підготувала цілий список питань насправді, але хотілося дати висловити всім тим, хто сьогодні прийшов. І ви великодушно дозволили. Ну, а це так працює. У нас в цій лекції так працює, що ми спочатку даємо... Наступивши на горло власній пісні, так? Ну, не те, що ви, але я... Власне, було дуже багато питань, на які би я хотіла почути. От, знаєте, от буквально вчора прочитала такий допис цікавий в Фейсбуку про те, що Україна втратила від одного... Це був допис від росіянина такої, з антипутінською позицією, так, демократичною. Про те, що Україна втратила свій шанс стати альтернативною державою для демократичних росіян. Uh-huh. От, власне, самий цей меседж мене вже так просто трішечки от, неприємно, да? Це було достатньо неприємно. Ну, стоп, що означає альтернативна держава для демократичних росіян? Ну, вони би там більш-менш комфортно жили і могли б користуватися російською мовою. Uh-huh. От наскільки це небезпечно сьогодні для нас, що навіть от, демократична частина розглядає нас скоріше як альтернативну державу? Я можу коротко відповісти. Сьогодні, мабуть, вже потреби такої немає, бо вони будуть мати Білорусь як альтернативну державу. Власне, про це йшлося. Україна втратила свій шанс. А от Білорусь, вона має можливість реалізувати. Сама ідея, вона дуже давня, вона якоюсь мірою є парафразою Бжезінського, який казав, що от Україна вона подає приклади і так далі, тому що приклад Східної Європи, він не переконливий для росіян, бо вона зовсім інакша, а от коли б Україні вдалося пробитися, демократизуватися і так далі, то це могло би, можливо, переконало би теж і росіян, що і ми можемо, що і вони можуть теж, що вони не є приречені жити весь час під царем, а вони теж можуть, так як українці, створити нормальну європейську державу. Тобто, ну, такий аргумент, це, в принципі, має право на існування і має певну рацію. Інша річ, що не ми повинні цим перейматися, це не наша проблема. Хай росіяни цим переймаються. Я, можливо, не чітко сформулювала, вони розглядають територію України як можливість переселення росіян. Вони вже їдуть, я на курсах, ну, як би була українська мова, були росіяни з Далекого Сходу, з Москви, які приїхали саме сюди жити, купували квартири, бо у нас дешевше, ніж у них. Вчили мову, щоб отримати, ну, але вони вчили мову. Вони так і вчили, ну, що ну, стрибались всі 3 місяці. Знаєте, так, що хотілося, щоб вони поїхали. Я зараз не про те, що там росіяни не можуть переїжджати, да, а про те, що навіть ця демократична частина розглядає нас скоріше як територію, аніж як самостійну державу. 18 рік, держава Скоропадська. Ну, принаймні закон про громадянство тепер, в теперішній версії, передбачає певні іспити, тобто змови і так далі. Тепер вже є це. Раніше не було цього, раніше можна було отримувати громадянство без знання. Тепер це введено, як зрештою в більшості країн. Є певні вимоги знання мови, там, конституції, ще щось. Наскільки це формально буде, я не знаю, але це важлива умова. А щодо розглядання, ну то а що вас дивує? Ну вони не завжди так розглядали Україну. Боже мій, ну це дуже давня імперська традиція. Що ми тут можемо діяти? Ми можемо діяти тільки те, що збудувати нормальну країну, яку будуть поважати. Так. І престижно. Так, це правда. Про те, що ми закінчимо, ще раз подякуємо. Коли-небудь.